Олег, рада вас бачити знову. Алло? Скажіть, будь ласка, чи мене чути, чи видно? Добре? Натисніть плюсики, будь ласка. Ага, добре, дякую. Отже, сьогоднішня наша зустріч буде присвячена темі сюжетні задачі. Хотілося нам поговорити про сюжетні задачі для першого і другого класу. Завтра, кому буде цікаво, буде про третій клас. Отже, доповідач я Ольга Гісь Ольга Михайлівна, я є кандидат фізмат наук, психолог, вчитель вищої категорії, співавтор підручника для математики для перших, других, третіх класів. Співавтор підручника до математики також є Іринка Філяк, вона вчитель початкових класів, спеціаліст вищої категорії, учитель-методист, є в неї вища математична освіта і стаж роботи 19 років. Сьогодні основний принцип, який ми дотримувалися при складанні розділу сюжетні задачі, полягав у тому, щоб формувати такі блоки задач за типами. Тобто, якщо йде якась тема, наприклад, різницеві порівняння, то ми весь цей урок або навіть два пояснюємо тему і розв'язуємо задачі на різницеве порівняння. І лише після закріплення цієї теми ми починаємо мікс задач, тобто змішані типи задач, де вже різні типи задач розглядаються. Це ми робимо для того, щоб дитина добре закріпила певний тип задач. Бо якщо одразу з першого року при поясненні нової теми давати мікс задач, то дитина з нашого досвіду не закріплює. Тому це принципова така різниця, відмінність нашого підручника. Друга ідея, якої ми дотримувалися, складаючи цей розділ, це максимальна візуалізація матеріалу. Діти у цьому віці, в них розвинуте наочно-образне мислення, і тому опора на образ, опора на картинку є дуже важливою. Третє, ми намагались задачі наші зробити більш веселими, такими жартівливими, дитячими, для того, щоб підняти мотивацію дитини, учня до навчання. Ми вважаємо, що мотивація значно важливіша, ніж просто, щоб заучувала дитина багато-багато тем і розв'язувала багато задач. Якщо дитина любить щось, любить предмет, любить вчителя, то вона буде дуже добре вчити. І тому головне втримати мотивацію дитини. Краще зробити менше, але якісніше. Тому більшість наших задач є в казковому стилі, щоб зняти в дитини стрес перед математикою, щоб зняти оцей страх, що математика є важкою і так далі. І тому ми використовуємо такий прийом, що казкові задачі, сюжетні різні історії, смішні там такі завдання і так далі. Також використовуємо ідею опорних слів, тобто перший раз, коли слово вживається в завданні, ми робимо його болдом, і болдом – це жирним шрифтом, і зразу в довідничку пояснюємо, що це слово означається, що це слово означає. Також основний принцип дотримання, основний принцип викладання нашої математики, ми вважаємо, що це має бути максимальна самостійність учнів, щоб діти самі генерували ідеї, задавали запитання і придумували задачі. Вже не раз говорилось, я думаю, що багато тут людей, які не вперше слухають наші презентації, ми багато говорили про те, що важливо у дитини розвинути не лише репродуктивне відтворююче мислення, але розвинути і насамперед розвинути продуктивне мислення, тобто здатність генерувати власні ідеї. Тому у нас дуже багато є завдань, де ми пишемо «придумай сам», «доповни», «як ти вважаєш» і так далі. Тобто, щоб не розжовувати дитині всі, а заставити її, ну, якби стимулювати її мислити самостійно і придумувати самостійно. Перед тим, як прийти до конкретних вже показу типів задач, і як ми подаємо кожен тип задач, хотіли показати, що є в програмі для першого класу.
щодо сюжетних задач. Отже, вводиться в програмі поняття задача, загальні структурні елементи задачі, зв'язок умови і запитання. Також є тут теми прості задачі, розв'язування простих задач. Сюди входять задачі на знаходження суми, різниці двох чисел, збільшення та зменшення числа на кілька одиниць, різницеве порівняння, знаходження невідомого доданку, знаходження зменшування та від'ємника. Також включає програма «Загальні прийоми розв'язування задач». Сюди входить ознайомлення з текстом задач, виділення в ньому умови та запитання числових даних, шукано об'єкту задачі, моделювання описаної ситуації за допомогою малюнок схеми короткого запису, а також обґрунтування вибору практичних дій для розв'язування задачі, запис розв'язання, формулювання та запис відповіді на запитання задачі. Такі вимоги, як бачимо, не дуже складні, досить прості, як на перший клас. Програма трошки була спрощена, багато тем було винесено в додаткові теми, тому ми не вважаємо, що програма переобтяжена. Якщо вже на то пішло, якщо порівнювати програми початкової школи з іншими країнами, навіть тої ж таки, наприклад, Америки, яка не так вже й дуже добре показує результати по математиці, то програма початкової школи української школи відстає дуже від американської. Наприклад, американські діти в сінгапурській програмі дроби вже вчать з другого класу, а ми починаємо тільки з третього і четвертого. Тобто трицифрові додають числа вже теж в другому класі і так далі. Тобто я думаю, що вже аж так скаржитися, що заважка математика в початковій школі не варта, згідно з тим, що вона заскладна у старшій школі, занадто швидкий темп набирають, занадто багато тем дають. Отож, перейдемо до презентації і покажемо, як ми вводимо поняття задачі, структурні елементи задачі, зв'язок, умови і запитання. Складаємо, як я вже говорила, опора на малюнок, опора на наочну образне мислення, на візуалізацію, на образ. Тому в нас от справа є малюночок, і ми бачимо, що там сидять пташенята у дуплі, там п'ятеро пар очей, отже, п'ять пташенят, і одне совиня залазить в дупло. І далі йде пояснення. Діти розглядають цей малюнок, йде пояснення, що за малюнком склали запис. 5 плюс 1 дорівнює, там скільки діти повинні порахувати. І питають дитини, скажи за записом, що відбувається на малюнку? А далі пояснюємо, щоб дізнатися, скільки совенят стане в дуплі, складають задачі. Далі вводиться поняття умова, що умова – це те, що в дуплі було, зразу виділяємо корне слово «було», 5 совенят у дупло залазить, виділяємо слово «залазить», так? Ще одне совеня. Далі виділяємо, що таке запитання до задачі, скільки совенят стане у дуплі, знову ж таки виділяємо корне слово «стане». Далі вводимо поняття розв'язку, записуємо цей розв'язок 5 плюс 1 дорівнює 6 і виводимо відповідь, що в дуплі стане 6 совенят. Далі пояснюється поняття задачі, там була на суму, а тепер на різницю. Що у дуплі ми бачимо по малюнку сиді, є 5 совенят і одне совеня вилетіло. Тобто, що у дуплі було спочатку 6 совенят. Із дупла вилетіло одне совеня. Скільки совенят залишилось у дуплі? Ми допомогли дитині скласти задачу, виділили опорні слова, було, вилетіло, залишилося. Але далі запитуємо, прочитаємо мову задачі, про кого йде мова. Дитина розповість, що про совенят. Далі вводимо поняття, що таке числові дані. Це оті числа, які присутні в задачі 6 і 1. Питаємо, що треба знайти. Треба знайти, скільки залишилось совенят. І оце, скільки їх залишилось совенят, це і є шукане, бо ми його шукаємо. Питаємо, яку дію треба виконати. Дитина вже, оскільки вилетіло, значить віднімаємо. І просимо вже самостійно записати розв'язок, оскільки поняття розв'язок ми пояснили в попередній задачі. І просимо назвати шукане число і сказати відповідь.
Отже, ввели оте поняття задача, а далі озвучуємо, які задачі називається знаходження суми, яке на знаходження різниці, ми даємо їх парами в цьому уроці. Наприклад, третя задача така в цьому ж уроці. Прочитай задачі, про що йде мова, що треба знайти і розв'яжи. Далі задача така. У жабки є 4 лапки, у ворони 2. Скільки всього лапок? Підказка, довідничок, що ця задача називається на знаходження суми. Слово «всього» підказує, що це буде так, якби сума. Підказка, що діє додавання. А друга задача така. Киця купила 6 яєць, на обід вона з'їла 2 яйця. Скільки яєць залишилося? Підказка «з'їла», значить яєць зменшилося, значить є віднімання. І це, і це задача на знаходження різниці. Далі. Там є ще кілька завдань в цьому році, ми всі задачі, безумовно, не зможемо показати, щоб охопити просто якісь такі основні опорні моменти пояснення різних типів задач покажемо. Наприклад, в наступному уроці, які присвячені складанню задач, ми починаємо працювати за малюнками, складаємо ці два типи задач на знаходження суми, знаходження різниці. Склади задачі за початком і розв'яжи їх. Киця бавилась клубками, вона розмотала і далі малюнок. Дитина бачить, що 4 клубочки і 2 жовтих. Так? І оскільки і стоїть дія плюс. Отже, значить, що запитують, скільки дитина мала би придумати запитання, що скільки всього клубочків розмотала киця. Скласти сама умову і записати розв'язок. А друга задача, наприклад, у Наталі було. Далі бачимо, що 3 мандаринки її цілі, а 4 розкриті. І дія віднімання має бути, так? Тобто це значить не додати цілі і розкриті, а якось відняти. Отже, дитина повинна сама також придумати. От максимально стимулюємо самостійне дитяче мислення, щоб дітки генерували свої ідеї. Тобто вона повинна придумати, щоб було усіх 7, а потім... 4 почистили, мінус 4, або навпаки, 7 мінус 3, скільки 3 не почищені, отже 4, це тут 2 варіанти розв'язку може бути, дитина придумає. Чим більше варіантів розв'язку дитина придумає, тим краще це значить, що в дитини творче мислення. Тому обов'язково треба заохочувати побільше придумувати різних ідей. Далі знову за малюнками схожі задачі закріплюємо. Склади задачі на малюнку і запиши розв'язку. Отже, було 3 качечки, а 5 пішло. Є віднімання. Отже, всього було 8 качечок і 5 пішло. Ну, теж тут 2 варіанти. Так може бути, що 3 залишилось, тоді то 8 мінус 3, і тоді знаємо, скільки пішло. І діє додавання на наступну задачу, тобто, що 4 маки і 4 червоних і 6 білих маків, скільки всього маків. Тобто, закріпили на візуальних образах ці типи задач на додавання, на знаходження суми, знаходження різниці. Далі ускладнюємо завдання. Дитина... Уже текстова йдуть, не малюнковому, вже текстова задача, і треба доповнити запитання і розв'язати задачу. Учора білочка з'їла 5 малюночок лісових горішок, а сьогодні 4 горішки. Скільки пропущено за 2 дні? Тобто дитина доповнює, скільки горішки, лісових горішки з'їла білочка за 2 дні. І відповідно записує розв'язок. Далі знову пропонують дитині самостійно придумати задачу про надувні кульки, але дається розв'язок. Тобто перша – це 4 плюс 1 дорівнює 5 кульок, а друга – 8, 1 дорівнює 7 кульок. Пропонують дві задачі, склади дві задачі, тобто по одній. Але насправді дуже добре, якби діти поскладали по декілька задач. Наприклад, там в Петрика 4 кульки, Оленка йому дала ще одну, або Петрик докупив ще одну кульку, або хтось там... інший, ну, чи там ще хтось мав одну кульку. Тобто тут можливі варіанти, які діти може придумувати задачі під такий запис. Друга задача – склади дві задачі про папуг, використовуючи числа 6 і 3 та запитання. Отже, даємо числові дані, тепер вказуємо, і запитання – скільки стало папуг? Тобто дитина повинна сформулювати задача, яка має бути, так?
А друге запитання, а скільки залишилось у клітці? Тобто, значить, кість вилетіло, скільки залишилось? Тобто, як бачимо, дуже багато творчої роботи в цих задачах на самостійне дослідження дітьми і придумування. Наступний урок присвячений запису. Як такі задачі записуються? Як зробити скорочений запис умови задачі? Наприклад, вовк має 5 олівців, а заяць 3. Скільки олівців і у вовка, і зайця разом? Показуємо, як записується. В першому рядку про вовка інформація, далі про зайця, далі вводимо такі поняття круглої дужки і знак питання, скільки всього олівців. Короткий запис, далі вже розв'язуємо. Аналогічно вводимо короткий запис до завдань про було, дав і залишилось. Задача така: у зайця було 6 літаків, він віддав вовкові 4 літаки, скільки літачків залишилось у зайця. Отже, ввели запис, як записуються ці задачі. Так? Наступна задача: вовк і заяць гралися в перегони. Вовк сів на двоколісний велосипед, а заяць на триколісний. Скільки всього коліс? Скільки всього лап? Так, тут дитина має бути уважна, що слово двоколісний це означає, що є два колеса, а заяць на триколісному, отже, три колеса, отже, всього два плюс три колеса. А лапи тут дитина повинна згадати, скільки має лап зайчик і скільки вовчик. Самостійно вже цих даних немає в задачі, вона їх, ну, якби загальна обізнаність перевіряється, чи знає, скільки лап у зайчика і скільки у вовка. Далі сюжет продовжується про вовка і зайця, і просимо доповнити задачі. Так, от пише тут за малюнками, дітям легше складати задачі. Так, діти в цьому віці, в них наочно-образне мислення дуже розвинене, тому опору завжди треба ставити на малюнок, так, а не на текстові складні записи. Доповнення задачі запитання і розв'яжи їх. Після перегонів вовки зайця хотіли їсти. Перша задача. Заяць купив 6 морквин і одразу 3 морквини з'їв. Таке питання. Значить, питання, ну там скільки залишилося, так? Тобто на віднімання буде задача. Далі вовк спочатку купив 6 шашликів, а потім ще 2. Отже, скільки всього купив, уже на додавання. Далі вовк купив 4 пляшки мінеральної води, а заяць стільки ж. Тобто поняття, перевіряємо, чи дитина пам'ятає поняття стільки, так? І далі запитання, скільки разом, так, можна дати. Наступне питання таке. Багато в світі говориться про те, що коли ми розв'язуємо реальні практичні задачі, наприклад, фізики, там, хімії, нам ніколи не дають готові дані там, з якими ми повинні працювати. От я, наприклад, досліджувала антени, так? Моя дисертація була по антенах. Ніхто мені таких от конкретних вихідних даних не давав. Треба було самому вирішувати, які дані для постановки задачі, формулювання задачі мені потрібно. Тобто, яка є суттєва умова, а яка є несуттєвою. Тому багато в світі говориться про те, що пропонувати діткам задачі з зайвою умовою, для того, щоб вони самі вибирали, яка умова є важливою для цієї розв'язання цієї задачі, а яка не важливою, не суттєвою. Ну, часто могли помітити, що діти, наприклад, якщо є два числових даних, вони можуть вгадувати, а ну давай додамо, а ну давай віднімемо, а ну помножимо, так? Щоб уникнути такого, даємо додаткові дані. Ми не дуже багато таких задач давали, тому що обсяг, ну, книжка має певні розміри, не можна так катастрофічно за обсяг дозволений виходити. Але в принципі ця ідея хороша. Працювати з задачами на задачі з зайвими даними. Наприклад, в математиці інколи трапляються задачі з зайвими даними. Що зайве в кожній задачі? Розв'яжи задачі, незважаючи на зайві дані. І далі пропонуються такі три дуже простенькі задачі, що на кущі сиділо 5 метеликів, 2 жуки, потім ще 3 метелики прилетіли. Скільки метеликів залишилося на кущі? А 3 метелики полетіли. Отже, яка тут зайва умова, так? Жуки, про жуки, що 2 жуки, це неважливо, бо метелики були, 3 полетіли, і скільки залишилось, про жуки нам інформація не потрібна. Друге завдання. Папуга вчиться розмовляти. Спочатку він вивчив 5 українських слів, а потім 3 українські і ще 2 англійські. Скільки всього українських слів вивчив папуга? Аналогічна ситуація, що інформація про 2 англійські слова є неважливою, так?
Третя задача. У Сови було 10 книжок. Вона подарувала кролику 3 книжки, а Венелику 2. Скільки всього книжок подарувала сова? Отже, щоб знати, скільки всього книжок подарувала, то треба 3 додати 2. Так? А тому інформація, скільки в неї було, є зайвою, тому що нас не питають, скільки залишилось. Нас питають тільки, скільки подарувала. Можна тут опрацювати ту задачу, а якщо ми запитаємо, наприклад, скільки залишилося, то чи це буде зайва умова, чи ні, такі питання можна навіть не діткам давати. Так? Наступний тип задач вводимо на збільшення, задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Знову ж таки, на основі, базуючись і опорою на малюнок. Склади задачі, розв'яжи їх, користуючись довідничком. У курки, малюємо велику курку, є і маленькі курята, 5 маленьких куряток. Це у білої курки. А у сірої курки є, невідомо скільки, але на 3 курята більше. На 3 більше, а далі довідничок, вивчайка, де вказано, що на 3 більше означає стільки ж і ще 3. Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Підказка, що треба додавати. Так? До 5 додаємо 3 курята. Аналогічна задача на зменшення. У зайчика було стільки-то морквин, а у кролика на 2 менше. На 2 менше означає стільки, але ж без 2. Ця задача на зменшення числа на кілька одиниць. Так? Підказка віднімання. Далі знову ж таки показуємо, як коротку скорочений запис умови задачі дати. Так? Наприклад, у комарика 6 лапочок, у павучка на 2 лапки більше. Заодно пізнавальна інформація, скільки лапок у комарика, скільки лапок у павучка, скільки лапок у павучка. Записуємо комарик, стільки, павучок, стільки, то кома на 2 більше. Наступна задача в цьому році. Зайчик та білочка переїхали на ярмарок. Білочка купила 9 горішок, а цукерок на 3 менше. Скільки цукерок купила білочка? А зайчик купив 3 капустини, а морквин на 6 більше. Тобто вже тепер повторюємо. І тут менше, і більше. Так? Вже мікс іде двох задач. Скільки морквин купив зайчик? Далі пробуємо показати дітям, як за схемою скласти. Тепер задана схема, зворот. Тому в нас була умова, ми складали схему. А тепер зворотня дія. За схемою скласти умову і розв'язати їх. Борсук і хом'як збивали кеглі. Борсук за першу спробу збив 7 кеглів. А за другу спробу невідомо, але відомо, що на 2 кеглі менше. Хом'як навпаки за першу спробу збив 3 кеглі, а за другу спробу збив на 2 кеглі більше. Так? Тобто за схемою складаємо умову задачі. І далі вже йде творча робоча над задачею, на 2 більше, на 2, там де менше і більше. Так? Настільки більше, на збільшення числа на кілька одиниць зменшення. Продовж задачі та розв'яжи. Білосніжка вранці постригла 2 гномики. А ввечері на 3 гномика більше. Скільки? 3 крапочки ввечері. Дитина допомнить, скільки гномиків постригла дитина ввечері. Отже, на 3 більше повторили. У попелюшки зацвіло 5 ромашок, а тюльпанів на 3 менше. Скільки тюльпанів зацвіло у попелюшки? Так, доповнює дитина. Отже, повторили, закріпили знову на 3 більше і на 3 менше. Третя задача. Спочатку Дюймовочка дала ласці, бачите, сюжет про Білосніжку, Попелюшку і Дюймовочку. Три персонажі такі дівочі. Так? Спочатку Дюймовочка дала ластівці стільки-то зернин, потім ще на 2 зернини менше. Скільки? Потім. Це вже така дослідницька задача, бо тут 2 дані треба вставити. Так? Дитина може, якщо дасть одну зернинку, то вже потім на 2 менше не може бути. Значить, вона на початку точно дала не менше, ніж 2 зернинки. Тобто 2 або більше, тому що потім на 2 менше може бути якесь число. Так? Там і на аналіз завдання, творча задача з 2 невідомими, які треба доповнити. Далі просимо продовжити задачу так, щоб вона розв'язувалась дією додавання. Теж бачите такий прийом, тобто задаємо дію, а дитина тоді повинна придумати сюжет. Учора котик випив 4 мисочки молочка, а сьогодні на 2 мисочки
І дитина повинна подумати, менше чи більше, так, чи збільшується число, чи зменшується, якщо додавання тут. Тобто, якщо додавання, отже, явно, ну, тобто, що більше, отже, треба доповнити слово «бі» на дві мисочки більше. Скільки молочка випив котик сьогодні? А наступна задача навпаки, просимо на рівнімання, щоб дитина придумала, так? У дворі бавляться 8 кошенят, а цуценят на 4. Раз віднімання, значить буде зменшення, отже, на 4 менше, скільки цуценят бавиться у дворі. У команді було 9 левенят, троє левенят порушили правила і вибули з гри. Скільки левенят залишилось? Отже, тут вже йде мікс задач, повторюємо, так? Отже, 10 левенят, двоє порушили і вибуло, скільки залишилось. Тобто на знаходження різниці. Далі доповнив умову другої задачі, використав відповідь першої задачі. Така пропедевтика на задач на дві дії, коли результат першої використовується в другій задачі. Перша задача така: на футболі маконята забили 4 голи, а єнотики на 2 більше. Скільки голів забили єнотики? Отже, задача на збільшення число. Знаходимо, що єнотики забили 6 голів. І запам'ятовуємо, бо нам ця інформація буде потрібна в другій задачі. А друга задача така: на футболі маконята забили 4 голи, єнотики стільки то, і тут ми підставляємо то число 6, яке ми довідались в першій задачі, скільки всього голів забили звірята. Задача на знаходження суми. Наступний тип задач – це на різницеве порівняння. Знову ж таки, в малюночку. Малюємо трьох зайчиків зліва, один зверху. Заодно видно, що якщо вниз гойдалочка, значить зліва важче, так? Бо там троє зайченят. Питаю, скільки зліва, скільки справа? Порівняй, де більше. І перша задача – наскільки більше? Знову болтом виділяємо, бо це нове поняття. Наскільки більше – це буде різницеве порівняння. Зайченят – наскільки більше зайченят зліва, ніж справа. Показуємо, як розв'язується, що 3 мінус 1 – 2 зайченяти, наскільки більше зліва. І паралельно вводимо, що задача «наскільки менше» розв'язується аналогічно. Наскільки менше зайченят справа, ніж зліва. І той самий розв'язок – 3 мінус 1 дорівнює 2. Наскільки менше справа. Просимо, порівняй перше і друге завдання, що в них різне. Так? А потім що спільне? Ну, спільне видно, що розв'язок, числові дані спільні, так? І розв'язки спільні, так? А запитання і умова, запитання різні, так? І розповідаємо, що в задачі треба дізнатися, наскільки більше або наскільки менше, то це є задача на різницеве порівняння і підказка, що вона розв'язується відніманням. Далі знову показуємо, як різницеве порівняння записується, скорочений запис для різницевого порівняння. Прочитай задачу, розглянь її скорочений запис, запиши розв'язок. Горобець з'їв 9 насінин, а синичка 7 насінин. Наскільки менше насінин з'їла синичка? Так? 9 і 7, і поводиться така кругла дужка двостороння з двома англійське слово крутиться еру з двома, не можу згадати слово. Отже, наскільки менше, так? Наскільки менше. Ну і далі серія задач на різницеве порівняння. Просимо зробити скорочений запис задачі і розв'язати. Киця Миця народила 5 кошенят, а киця Нуся 9. Наскільки більше кошенят у киці Нюсі? Доповне запитання до задачі. Розв'яжи і розв'яжи. Петрик знає 8 віршів, а Юрчик 10. Наскільки більше? Дитина аналізує, хто ж більше тих віршиків знає. Юрчик, так, 10. Отже, питання буде так, наскільки більше Юрчик, наскільки більше віршиків знає Юрчик, ніж Петрик. Катруся зробила, розв'язала 6 прикладів з математики, а сьогодні 10. Наскільки менше? Аналогічна задача, таке навпаки. І далі вже на етапі закріплення, там, де вже мікс, ми показуємо
зворотнє розв'язування за схемою, формулою задач розв'язом. І тут, як бачимо, є кілька видів задач, тобто на суму одне тістечко, три таких рожевих тістечка, трикутних, сім чотирикутних, скільки всього тістечок. Отже, повторюємо за схемою задачі на знаходження суми. Далі білих котик і п'ять рибок, отже, котик з'їв п'ять рибок, а жовтий котик на дві рибки менше, тобто на задачі на збільшення, на зменшення числа, і дві наступні задачі на різницеве порівняння, але з різними умовами, настільки менше, настільки більше, так, червона і жовта парасолька, 8,1 наскільки менше, і там скакалка і обруч 5,4 наскільки більше, тобто дитина вчиться складати, формулювати задачі за схемами, це вже етап закріплення, так, і повторення. Знову ж таки закріплення, але вже текстові задачі, наприклад, така: козаки зупинились біля річки на нічліг, 10 козаків стали на варті. 10 козаків стали на варті, четверо козаків варили куліш. Наскільки менше козаків, що варили куліш, ніж тих, що стояли на варті. Так, це різницеве порівняння, повторюємо, але вже текстова задача. Бабуся заспівала внуці 5 колискових пісень, а дідусь 7 козацьких пісень. Наскільки більше пісень почула внучка від дідуся, ніж від бабуся? Знову різницеве порівняння, так? Але ж там було попередній менше, а тут наскільки більше. Далі трошки на увагу задача. В озері Праве 7 лебедів. На березі грається лебідь тато і 5 лебедят. Порівняйте, де більше лебедят, у озері чи на березі, так? Тобто в озері 7, як бачимо, там 6 плаває, а одне пірнуло, але воно все одно в озері. А на березі 6, 5 маленьких лебедят, оце п'яте залізло на татка, і не забудьте порахувати, що ще тата, бо в нас порівняти не лебедят, а де більше лебедів, а лебедь це вже тата включає. Отже, спочатку треба довідати, скільки на березі, тобто що 5 лебедят і тато, то це буде 6, і в озері 7. Ой, і тільки після того порівняти. Це така трошки ускладнена задача, але з малюнком це зрозуміло. Комарик має 6 лапок, наскільки більше має комарик, ніж кролик, тобто про кролика вже не говоримо, має дитина сама знати, наскільки менше лапок має курочка, ніж комарик. Ну, ж таки, не кажемо, скільки лапок у курці. Тобто, знову на різницеве порівняння задачі з двома запитаннями. Далі, забенята стрибали через калюжі. Перше забеня перестрибнуло 8 калюж, а друге 5 калюж. Наскільки більше калюж перестрибнуло перше, ніж друге? Тобто, як бачимо, задача на різницеве порівняння досить є багато, що тут дітки закріплять. Далі йде закріплення, вивчення різних типів задач. Наприклад, таке було: складай задачі, розв'яжи, що спільне і що відмінне в цих задачах. Було 6 вишиванок. Вишили 4 вишиванки. І скільки стало? Отже, задача на знаходження суми. Було 6 вишиванок, взяли для виступу, тобто забрали, зменшилось. І скільки залишилось на знаходження різниці? Повторили цей тип задач за такою замалюнковою схемою. Ці дві задачі повторили. Далі наступна текстова задача. В хорі співало 5 жабок і 9 коників-стрибунців. Наскільки менше жабок, ніж коників-стрибунців? Тобто різницеве порівняння повторили. Скільки разом питання. Скільки разом рибин у двох котів рубалок? І числових даних взагалі нема. Тобто дитина з малюнка повинна довідатись, скільки ж у них рибин. Як бачимо, у цього рудого кота є 4 рибини, а того такого бурого стільки ж. Згадуємо поняття стільки ж, отже, це 4, отже, всього разом буде 8. Жучка навчає гавкати своїх 4 цуценят, а лайка 5. Скільки всього цуценят навчається гавкати? Знову сума. Ростик знайшов 6 грибів, а Костик на 2 менше. Скільки знайшов Костик? Тобто зменшення на стільки-то, так?
Хотіла сказати, що ми тут показуємо тільки вибрали задачі з підручника, але багато задач на закріплення, безумовно, є також в робочому зошиті. Ми тільки по декілька задач на кожну тему показали, але зошит тут просто дуже обмаль часу, тому ми приклади завдань зошита тут не будемо показувати, тільки з підручника. Далі наступна тема, коли вводиться поняття дециметр. Ми знову ж таки повторюємо всі задачі, але вже використовуємо поняття дециметра. Щороку на день народження веселунчик, це гномики, і співунчик міряються зростом. Хто був вищий минулого року і на скільки сантиметрів? Хто нижчий цього року і на скільки сантиметрів? Як бачимо, співунчик, ну тут видно, що зліва веселунчик, а співунчик справа, бо там він, не знаю, чи вам видно, він співає там. Отже, веселунчик був 6 минулого року, а питається, хто вище минулого року, ага, і наскільки. Тобто веселунчик був 6, а співунчик 8. Думаю, що вам видно ці штрих-пунктири до ростоміру. Отже, хто вищий веселунчик, так? Співунчик на 2 сантиметри. А цього року нижчий вже питаємо. Отже, 7 має веселунчик і 10 сантиметрів, 10 сантиметрів має співунчик. Отже, нижчий є веселунчик і вже на 3 сантиметри. Можна запитати, хто швидше ріс. Тут можна на потенкатанки багато різних дітей запитати, хто швидше росте, наскільки підріс веселунчик, наскільки підріс співунчик і так далі. Тобто просити дітей генерувати різні запитання. Волосся Марічки виросло на 6 сантиметрів, а волосся Христинки на 6 сантиметрів. Наскільки сантиметрів більше виросло волосся Марічки, ніж виросла волосся Марічки. Тобто, знову ж таки, різницеве порівняння. Далі, спочатку, наступна задача про лева. Спочатку левіча грива мала довжину 7 см, потім вона підросла на 3 см, якої довжини стала левіча грива. Тобто, буде 10 см, і ще можна запитати, скільки, як це ще по-іншому можна сказати, оскільки тема дециметра. Так? Далі наступна задача, розв'язує задачу про левеня. Щоб мати довжину 10 дециметрів, хвостикові левенята треба ще вирости на 4 дециметри. Яка довжина хвостика зараз? Так? Висота левеняти 7 дециметрів. Наскільки йому ще треба підрости, щоб мати висоту 10 дециметрів? Лисичка має 1/10 намистин, вводиться поняття 1/10, 4 намистини лисичка взяла для сережок, і ж решти намистин лисичка зробила коралі. Скільки намистинок у коралі? Отже, тут дитина цей 1/10 повинна перевести в одиниці, що це 10/10, і тоді відняти 4. Це вже ускладнена задача, то оскільки вже вивчили поняття десятка, дециметри і так далі. Наступна задача Бобер. Майстер Бобер виготовив 3 десятки дерев'яних ложок. 3 десятки. 10 ложок купила родина зайців. Скільки десятків ложок залишилось у майстра Бобра? Тобто, бачите, йде комбінація. Там десятки, там в десятках подано, там в одиниці, щоб дитина була уважна, що 3 десятки це треба перевести 30 ложок, а потім в запитанні є не скільки ложок, а скільки десятків ложок. Тобто, як вона потім від 3 десятків. Ну, тут двома способами так може розв'язувати, або дитина 3 десятки перевела в 30, відніме 10, вийде 20, а знову переведе в десятки, буде 2 десятки. Або зразу переведе 10 ложок, яка родина зайців купила, це буде 1 десяток, і тоді 3 десятки, мінус 1 десяток, це буде 2 десятки, так би було швидше. Теж можна пропонувати дітям розв'язати двома способами. Скільки десятків на персті у їжачихи? Тут, бачите, в одиницях задано, а питають, скільки десятків. Тобто 10 і 10 – це 2 десятки. Далі їжачисі подарували ще 9 на персті. Скільки десятків на персток стало в їжачихи? Знову ж таки, питаємо десятками. Тобто було 2 десятки, додали просто 9 на персток, то скільки десятків стало? Все одно 2 десятки, 3 десятки не вистачає одного. Так? І тому наступне питання, скільки на персток не вистачає до 3 десятків? 2 десятки котів вийшли наполювати на мишей. 10 котів невдовзі втомились і заснули. Скільки котів продовжуємо полювання? А тут, бачите, вже питають просто котів, тобто в одиницях, а не в десятках. Тобто це такі трохи задачі ще на увагу, важливо вчитуватись, що питають, чи в десятках, чи в одиницях.
Равлик купив 10 карамелів, а потім ще 2 десятки. Так? Знову схожа ідея, так? А я ще купила 3 десятки карамелів. У кого більше карамелів? Тобто Равлик купив 10 карамелів, а потім ще 2 десятки, тобто 30. А 30 – це так само, як ящерки, 3 десятки. Так? Варіюємо. Да? Лисичка запросила в гості друзів. Десяток із них запросила по телефону, а 4 письмово. Скільки друзів запросила лисичка? І з одного страуса можна приготувати 10 омлетів. Скільки омлетів можна приготувати з двох страусів? Ось я є. Ось так пропедевтика множення, але насправді просто додаємо 10 і 10. Так? Придбати підручники, я бачу запитання. Скажіть, де можна придбати підручники для другого класу? Підручники для першого, для другого і для третього класу, а також робочі зошити в видавництві «Ранок» замовляють. Котик підгодовував рибок хробачками. Перша рибка з'їла 11 хробачків, друга 8. Скільки всього хробачків з'їли рибки? Тобто, бачимо повторення суми. Тобто, я вже так, може, і не варто стільки. Просто я, щоб таке загальну енергетику книжки ви відчули, бо бачите, як бачите, це вже йде мій задач повторення всіх типів. Жабеня вирішила намалювати 15 кружечок, насправді намалювала на 4 менше. Скільки кружечків намалювала жабеня? Зменшення на скільки? То одиниць. Дика кішка може прожити 5 років, а домашня на 10 років довше. Бачите, така цікава інформація, що дика кішка менше виявляється живе, ніж домашня, і то набагато. Скільки років може прожити домашня кішка? Далі наступна тема, наступний тип завдань – це знаходження невідомого доданка. Знову ж таки, ілюструємо. Отже, білочка Рудя поклала в порожню торбинку 10 горішків. Малюємо торбинку, підписуємо, що там 10 горішок. 6 лісових горішків, 6 стрілочка, що там є в мішечку, 6 лісових, і стільки то грецьких. Скільки грецьких? Питається, як дізнатися, скільки грецьких горішок у торбинці? Пояснюю хід міркування. Якщо забрати з торбинки всі лісові горішки, то в торбинці залишаться лише грецькі. Отже, 10 мінус 6 дорівнює 4 – це грецькі горішки. Далі показуємо, що це задача на знаходження невідомого доданку. І щоб знайти невідомий доданок, треба відняти відомий доданок. Даємо невеличку схему 6 плюс щось разом 10. Казка, що буде дія віднімання. Взагалі ми схемами не дуже користуємося. Ми вважаємо, що маленькі діти в першому класі з ними краще образами говорити. Схематичне мислення трошки пізніше в дітей розвивається. Тому ми так дуже мінімально його використовуємо. Перемалюй доповнену схему, розв'яжи задачу. Семеро козенят вчили уроки, двоє читали буквар, а решта писали літери. Скільки козенят писало літери? Це теж знаходження невідомого доданка. Так? Зробивши уроки, семеро козенят пішли бавитись на галяву, дехто стрибав зі скакалкою, а троє грали в футбол. Скільки козенят стрибали зі скакалкою? Тобто теж знаходження невідомого доданку. Тобто різні типи завдань на знаходження невідомого доданку. Також діти дуже люблять перевіряти, так як вони, так, вчителька бавитися, вчителька перевіряє правильно, неправильно, тому дітки теж дуже люблять гратися в вчительку і перевіряти, що правильно, неправильно, тому ми дуже багато їм даємо таких можливостей перевірити правильно чи неправильно. Наприклад, таке завдання. Прочитай задачу. Хто з цуценят Тотошко чи Горошко розв'язав задачу правильно? Поясни. Задача така. У коробці є 10 м'ячків, серед них 4 сині м'ячки, решта червоні. Скільки червоних м'ячків у коробці? Тотошко додав, то що ми говорили, що діти можуть просто бавитися з даними, пробувати додавати, пробувати віднімати, так? А ми вчимо їх все-таки думати, аналізувати, а не просто як будь-як підставляти знаки. Отже, Тотошко вважає, що треба додати, що 10 плюс 4 – це буде 14 м'ячиків, а Горошко вважає, що треба відняти. І от хто з них розв'язав правильно, щоб діти вирішували. Далі сюжет продовжується. Взагалі в нас багато таких задач, що сюжетна історія продовжується цілий урок.
покажемо потім і в першому класі, і в другому такі зав'язуємо сюжетні історії, тому що ми помітили, що діти таки дуже люблять сюжетні історії, вони тоді не помічають, скільки вони задач насправді і прикладів розв'язали. Отже, завдання таке: цуценята Тотошко і Горошко складають капці на полиці. Перша задача: Тотошко приніс 3 капці зеленого кольору і кілька капців синього кольору, тобто невідомий другий доданок, а всього 10 капців. Скільки синіх капців приніс Тотошко? Отже, невідомий другий доданок. А Горошко приніс 6 капців. Усі, крім одного, мали дірку. Скільки капців без дірок приніс Тотошко? Так? Тобто всі, крім одного, мали дірку. Тобто усі були дірками, а один без дірок. Тобто один з діркою був, один, точніше, без дірки, трошки так заплутане. Всі, крім одного, мали дірку. Всі, крім одного, мали дірку. Тобто всі були з дірками, тільки один без дірки. Так? Тобто знаходимо, скільки ж було з дірками. На двох полицях 16 капців, на другій полиці 4, скільки капців на першій полиці. Як бачимо, різні такі цікаві запитання на знаходження, але всі вони однотипні задачі на знаходження невідомого доданка першого або другого. Черепаха почала читати книжку в суботу. У неділю вона прочитала ще 10 сторінок. За 2 дні було прочитано 40 сторінок. Скільки сторінок прочитала черепаха у суботу? Тобто перший доданок, так, невідомий. Далі завдання. Про придумай історію про таємне число. Так? Ну, діти дуже люблять, особливо хлопчики, щось таємне, якісь числа, ми їм даємо можливість придумувати задачки про таємне число. Використай слова і числа в рамочках, знайди це таємне число. І далі варіанти слів. Ну, тут можна по-різному пробувати. Отже, у нас є слова додати, якщо 3 отримаємо до таємне число 18. Так? Ну, давайте спробуємо, як би дитина могла міркувати. Наприклад, якщо до числа 3 додати таємне число, отримуємо 18. Так, так, це правильна так, якби, відповідь, тому що кома йде таємне число, кома отримує 18. Дитина може попробувати по-іншому. Якщо до 18... Але після 18 бачимо крапка, отже, неправильно, так? Тобто оці варіанти, коли вона пробує, тут така ще залучена граматика, як правильно може бути, так? Отже, треба до 3 додавати. Далі тема знаходження невідомого зменшуваного. Теж, знову ж таки, той самий мішочок у білочки Руді і у білочки Рудя вийняла з торбинки 5 грибочків. Після того в торбинці залишилось 2 грибочки. Малюємо, що 5 стрілочка вийняли з торбинки, а 2 залишились. Дивіться, скільки було спочатку грибочків. І наводимо хід міркування. Можна, ну, особливо мені подобається, якщо не пояснювати зразу діткам оцей хід міркування, а попросити діток, а чи придумали б вони самі, як можна довідуватися, скільки грибочків було спочатку. Ну, мені дуже такий підхід, він такий стимулює мислення дітей, такий підхід, що не зразу розжувати і пояснити тему, а дати можливість там кілька хвилин діткам подумати, а ну ж вони самі придумають, як, і не треба їм зразу пояснювати, тому що той, хто, ну, генерує ідею, він оцю радість творчості отримує, так? Тому цей шанс дітей відкривати щось, придумувати, треба їм давати побільше, а не все отак пояснювати постійно і розжовувати. Але міркування далі такі: якщо повернути назад у торбинку 5 грибочків, тоді знаємо, скільки грибочків було в торбинці спочатку. Отже, повернути, отже, там є було 2, 5 повертаємо назад, то ще 5, отже, 7 було спочатку. Так, зразки міркувань допомагають, але йдеться про те, що не зразу розповідати діткам оці міркування, а спитати, які ідеї, як діти думають, як би цю задачу можна було розв'язати. І далі показуємо, що це є задача на знаходження зменшуваного, що шукаємо зменшуваного, від'ємники, різниця є, схему показуємо і розповідаємо в довідничку, що щоб знайти зменшувано, треба до різниці додати від'ємник. І далі
розвиваємо цю ідею. Наприклад, перемалюй доповни схему, розв'яжи задачу. Каченята грали у футбол. Після того, як на штрафну лаву сіло двоє каченят, на полі залишилось 14 гравців. Скільки всього каченят грало у футбол? Отже, грало це те зменшували, потім двоє від'ємник сіли на штрафну лаву, залишилося 14, це різниця, отже, як знайти зменшували. Далі, ну і там є ціла серія таких задач і підручників в робочому зошиті. Наступна тема – знаходження невідомого від'ємника. Це просто зменшування, це просто яка різниця, повторюємо поняття зменшування від'ємник, різниця пропедевтична. І далі, знову ж таки, за малюнком складаємо задачу. Було і два лотки по 5 яєць, отже було 10 яєць. Скількись там яєць посмажили і залишилося, лотки закриті, ми не бачимо скільки, але написано, що 7 яєць залишилося. Питається, як дізнатися, зі скількох яєць посмажили яєчню? Отже, було 10, залишилося 7, зі скількох посмажили. Тобто це задача на знаходження відомого від'ємника. Так, знову ж таки, можна запитати дітей, як вони би думали, як таку задачу можна розв'язати. І далі міркування. Треба від усіх яєць, що були в лотку, відняти ті, що залишилися. Так, і виходить, що 3 яйця посмажили. Далі аналогічно довідничок, як знайти невідомий від'ємник. Далі закріплюємо матеріал. У акваріумі кота Леопольда плавало 17 рибок. Після того, як він подарував декілька рибок, зверніть увагу, подарувала, не з'їв, так? Кілька рибок друзям, в акваріумі залишилось 10 рибок. Тобто, знову ж таки, задача на знаходження невідомого від'ємника. Скільки рибок кіт Леопольд подарував друзям? Трошки схеми малюємо. Так? На полонку гралось 13 кошенят. Усі кошенята, крім двох, побігли пити молочко. Скільки кошенят побігло пити молочко? Тут, бачите, знову такий складний хід. Усі, крім двох. Над оцим треба подумати. Усі, крім двох. Отже, тільки двоє залишилося. Тобто було 13. Скільки там побігло, і тільки двоє залишили. Цей логічний хід усі, крім двох, він не є такий простий для маленьких дітей, але ми часом такий прийом використовуємо, щоб включити їхнє мислення, що ж таке означає усі, крім двох, побігли бити молочко. Це означає, що двоє залишились бавитися. Далі йде пропедевтика складання оберних задач, але оскільки тема обернення задачі з першого класу була винесена, і думаю, що це правильно, бо такі складні обернення задачі складені трошки важко, але таку легку пропедевтику ми залишаємо, не вживаючи слова обернення, а просто показуємо, що ці задачі, всі типи, три типи задач, якось взаємопов'язані між собою, і робимо ми в такому форматі це. Склади задачу про горобців за скороченими записами, порівняй їх, вибери до кожної задачі правильний розв'язок. Тобто ми не просимо дітей скласти оберну, так, але ми просто даємо схему і підібрати до неї розв'язок. Тобто не схему, а скорочений запис є, так? Було 9 горобців, 4 полетіло, скільки залишилося, так? Отже, це на знаходження різниці, 9 мінус 4. Далі було невідомо, скільки полетіло, 4, залишилось 5. Отже, це на знаходження зменшувано, так? Було 9, полетіло стільки, то залишилось 5, знаходження невідомого від'ємника. Так? Така от пропедевтична для кожного знайти це. Воно на процедурному рівні десь там головіти не буде відкладатися. Але так складно, щоб самі складали в першому класі це відмінили. Далі аналогічне завдання з підказками кольоровими такими. Квадратиками, розв'яжи задачу і назви шукане. Гномик вибив 10 пухових кур і вибив 10 пухових і 4 вовняних ковдри. Скільки всього ковдр вибив гномик? Як бачимо, пухові 10 позначені таким зеленкуватим, лазурним кольором, 4 вовняні кори позначили таким, якщо вам видно, так, рожевим кольором, а слово всього бежевим. Отже, це задача на додавання, на знаходження суми. А далі просимо, доповни розв'язки і розв'яжи дві наступні задачі, використовуючи шукане попередньої задачі. І далі підказки. Гномик вибив
І бачимо бежевий цей, тобто це то, що всього було в першій задачі, стільки такого, так? Тобто там 14 вийшло, з них 10 пухове, а решта, і а решта значить вовняні. Скільки вовняних ков в гномик? Це наступна задача, гномик вибив знову 14 ковдр, тобто кілька пухових і 4 вовняні, скільки пухових ков вибив гномик. Тобто, фактично за складання обернених, але з великими пасками і не називаємо, що це обернення. Знову йде закріплення матеріалу. Наприклад, такі завдання. Лікар записав вік новонароджених оленя. Бембі 20 днів, Кембі 28 днів, Рембі 10 днів, Дембі 35 днів. Хто наймолодший? Так? Цікаве запитання. Тут дитина би мала проаналізувати, що наймолодший той, хто має найменше днів, так? Тобто Рембі. Склади вирази, щоб довідатись, наскільки Рембі старший, Кембі старший за Рембі. Тобто просимо скласти вирази на різницеве порівняння. Наскільки днів Бембі молодший, там старший, а тут молодший, ніж Дембі. І остання задача з лампочкою. Лампочку ми позначаємо складнені задачі, вони не є обов'язкові, але для тих, хто любить математику, для дітей такі з математичним даруванням, ми дуже рекомендуємо їх розв'язувати. У нас є просто лампочки, а є розжарені лампочки. Це ще важче, ніж просто лампочка. От, наприклад, задача з лампочкою для першого класу виглядає так. Хто народився раніше від усіх? Ну, ніби раніше, та якби інтуїтивно хочеться, що той найменше, так? Найменше днів, але насправді воно навпаки. Раз він найраніше народився, значить він вже довго прожив, набагато довше, ніж інший, значить насправді йому найбільше днів. І це є Дембі 35 днів. Таке, ну, неочевидний хід, тому ми ставимо лампочку, тому що там, ну, чуть такий складний момент на аналіз віку. Далі робота з табличками. Ведмедик ласун їсть лише корисну їжу. Ось його меню на добу. Бачите, заодно вчимо така пізнавальна інформація, що ж насправді корисно їсти. А корисно їсти малину, горіхи, чорниці, мед, сік, чай і так далі. І далі в таблиці, що уранці він їсть, у день і ввечері. Далі список, що він їсть. І запитання таке. Запиши вирази, щоб дізнатись, скільки жмень ягід з'їдає ласун за добу. Отже, за добу дитина згадує, що таке доба, що доба – це ранок, день, вечорі, ніч, вночі, як бачимо, ведмедик не їсть. Отже, за добу він з'їдає, отже, треба додати всі ягоди, які він з'їв і вранці, і в день, і ввечері. Отже, дивимося по таблиці, де ж тут в нас ягоди. А ягоди – це малина, знову пізнавальна інформація, що таке ягоди, 6 жмень горішки – це не є ягоди, і чорниці – 4 жмені. Так? Тобто аналізує дані таблиці і заодно таке перевірка загальної обізнаності. Отже, малина плюс чорниці – оце і є ягоди, виходить, що 10 жмень до добу. Мука, мед, сік і чай – це теж не є ягоди. Далі запитання, скільки кухликів різних напоїв випиває ласун за добу? Знову таки, де ж тут напої в таблиці? Мед, ну, зліва в першій колонці бачимо, напоїв нема. Мед – це не напій, так, бо він густий, а сік і чай – це напої. Отже, скільки за добу він випиває? 4 плюс 3 кухлики, 7 кухликів напоїв. Далі, скільки ложок меду з'їдає ласун за 2 дні? Отже, за день він з'їдає 5, тоді за 2 дні 5, і ще 5, то 10. І далі запитання, друге, чи вистачить ведмедику 10 жмень горішків на 3 дні харчування? Переходимо до горішків, отже, дивимося, що горішки він з'їдає 3 жмені, і треба 3 дні харчування, тобто 3 і ще 3 – це 6 на 2 дні, і ще 3 – це 9, так? Тобто 10 жмень, безперечно, вистачить. Це, напевно, з лампочкою була задача, це друга, бо на 2 дні не бачимо. Далі, практичні такі завдання, ми намагалися, щоб максимально такі задачі були наближені до життя дітей, і таке практичне, що з чим в житті дитина дотикається. Намальовано немовля, яке при народженні приблизно має 3 кілограми, що в рік приблизно дитинка важить 10 кілограмів, а в 7 років приблизно 23 кілограми. І питання, наскільки збільшилась маса дитини від народження до року? Отже, від народження від 3 до 10 на 7, так, наскільки збільшується різницеве порівняння, пригадую.
від року до 7 років. Тобто від року до 7, отже, від 10 кілограмів 23, 23 відняти 10. І третє запитання – від народження до 7 років, тобто від 3 до 23. Тобто всі види різницевих порівнянь у цій задачі дали. Так? Далі знову творча задача над творча робота над задачею, щоб дитинка сама мала би скласти задачу. Так? Яблуко, то бачимо, з великої літери починається, з однієї яблуні. Отже, з великої літери, то вже з того треба почати. З однієї яблуні, далі підходить, зібрали, і далі два числа, 6 і 53 кілограми. Ну, якщо дитина зразу напише 53 кілограми, а з другої тоді на 6 більше, то більш-менш логічна задача. Але мало ймовірно, може бути другий варіант. З однієї яблуні зібрали 6 кілограм, а з другої на 53 більше. Ну, в принципі, може і таке, можливо, теж є два варіанти, що може. Але перший більш такий реальний і практичний, так? Далі завдання на таку на доброту, на гуманність, так, завдання ми намагались прищепити дітям такі людські хороші, як не тільки про математику дбаємо, а про людський характер, бо це теж дуже важливо, і тому задачі у нас можуть бути такого типу. Журавлик України, з України надіслав друзям пінгвінам 17 літрів калинового сиропу. Щоб вилікувати кашель, бачите, дитина заодно довідується, що калиновим сиропом лікують кашель, так? Пінгвіни взяли 7 літрів сиропу, а решта заховали між крижинами. Скільки літрів пінгвіни заховали між крижинами? Тобто решту, так? Їжачиха знає, це також пізнавальна задача. Їжачиха знає, щоб зварити одну склянку рисової каші, треба дві шклянки води. Тобто, бачимо, пізнавальна задача, що один до двох, так, іде кількість води вдвічі більше. Скільки склянок води потрібно для двох склянок рисової каші? Можна усно таку задачу розв'язати. Із соняшникового олія хомячки приготували 7 літрів олії. Соняшникове насіння, тобто дитина довідується, що соняшникове насіння олію видобувають. Частину олії подарували мишкам, а 4 залишили собі. Скільки літрів олії подарували мишкам? Так? То повторюємо ці типи задач. Круті вер залили в бак 19 літрів пального. Щоб зорати пшеничне поле, витратили 9 літрів пального. Чи вистачить решти пального, щоб зорати таке саме житнє поле? Бачите, трошки складніше запитання. Отже, вони 19 налили, 9 потратили, щоб оце поле зорати. Отже, залишилось в них пального, 19 мінус 9 буде 10, так? І питає, чи у тих 10 вистачить, щоб зорати таке саме житнє поле? Звичайно, що вистачить, тому що... Щоб зорати це поле, потрібно тільки 9 літрів пального. Трошки перестужена. Далі додаткова тема, тобто ми вже всі типи задач розглянули, але якщо ще в нас є час, шоста, не дуже є час, то я так дуже швидко прийду, бо я вже годину витратила, так? Розповім про просто такі типи задач, прочитаю вже без глибшого аналізу. Ми ввели тему гроші в наш підручник по 7 уроків приблизно в кожному класі. Для чого ми це зробили? Ну, по-перше, тому що тему гроші вивчають у всьому світі. Скажімо, ми в Україні, де-не-де, там декілька задач трапляється, а в інших країнах це добра четвертина підручника – присвячена темі грошей, причому з першого класу. І це правильно, тому що на грошах дуже багато різних завдань можна. І яка буде решта, і скільки не вистачає, як розміняти на дрібніші і так далі. Море практичних задач, дуже корисних, дуже те, що дитина точно їй знадобиться в житті, і те, що, в принципі, дитині легко дається. Тому що ви, може, помітили, що якщо дитина не може розв'язати в числах, а на копійках ту саму задачу чи на якихось реальних об'єктах вона розв'язує. Тому ми ввели цю тему гроші в першому класі, в другому, в третьому, всюди вона в нас крокує через всі підручники. Але в основному, але базуючись на тих типах задань, які ми вивчили, тобто антураж про гроші, так би
мовити, а типи задач ті самі. Наприклад, такі задачі. Птиця замовила на сніданок сирники за 17 гривень і молоко за 10 гривень. Яка вартість сніданку? Як бачимо, що знаходження суми, так, вивчений тип задач. Мишеня купила дві кульки, скільки грошей заплатили, якщо кожна кулька коштує 43 гривні. Отже, знову ж сума, 43 плюс 43. Розглянь схему і розв'яжи задачі. За хліб і пачку масла заплатили 18 гривень. Хліб коштує 4 гривні. Скільки коштує пачка масла? Як бачимо, знаходження невідомого додатку. Вчили цю тему. Так? Конструктор та м'ячик коштують разом 75 гривень. Скільки коштує м'яч, якщо конструктор коштує 52? Аналогічно знаходження додатку. Склади свою задачу за такою схемою. Хай придумують діти, щоб вони точно розуміли, що таке знаходження задачі, тип задач на знаходження суми. Якщо дитина складе правильно задачу, що на знаходження суми, то вона вже точно цю тему засвоїла, тому що це найскладніше придумати самому. Так? Це найскладніший етап, коли ти або вчиш когось, або сам придумуєш. Шпак купив пакет соняшникового насіння за 5 гривень і пакет гарбузового насіння за 15. Наскільки дорожчий, доповнює, тобто це задача, наскільки дешевший, тобто поняття дорожчий і дешевший вводимо, так, і це є задача на різницеве порівняння, але працюємо з гривнями, так, з грошима. От задача з лампочкою про гроші, якими ускладнено, так, ускладнено задачу, наприклад, така, зайчик і вовчик замовили піцу. Зайчик з овочами, а вовчик із ковбасою та сиром. Чия піца дорожча? Наскільки? Ну, тут уже міркування, тому що нема піци, нема ціни піци, які замовив зайчик, і нема ціни піци, яку замовив вовчик, а є інформація про те, що зайчикова піца з овочами. Але далі на малюнку ми бачимо, є корж, який коштує 20 гривень, на якого накладає, так, овочі. І далі зайчик з овочами. Дивимося, де ж серед тих намальованої начинки є овочі. Перший – це сир, 9 гривень. Далі ковбаса, це не є овочі. Далі морква, це є овочі. І далі брокколі, це є овочі. Отже, зайчик замовив овочі плюс корж. Отже, це буде 20 гривень, і ще плюс 6, і ще плюс 2 гривні. Сформували піцу з овочами. Отже, це буде 28. 7 гривень, це зайчик замовив, а вовчик, безумовно, з ковбасою і сиром, бо він не є, бо він не вегетаріанець. Так? Отже, з ковбасою і сиром, отже, вовчик заплатив 20, і ще 9, і ще 10, тобто 39 гривень. І аж тоді, чи я піца дорожче, і наскільки. Тобто багатоетапна задача, і тому лампочка не є оцей, але от хороша надумання, тому що дитина аналізує, що таке овочева піца, і що таке м'ясна піца, так? Далі у медика було 53 гривні, він витратив 40 гривень, щоб купити торт, скільки гривень залишилося. Тобто мапочка знайшла 25 копійок, вона віддала борг 20 гривень, скільки копійочок залишилось. Тобто на віднімання, на різницю знаходження. Можливо, я вже не буду так далі, тому що тут зрозуміло, так, які теми, скільки залишилося. Я вже так просто полистаю, яка буде решта, скільки коштував обід і так далі. Ще ми ввели, тобто, зрозуміла ідея, так, всі типи задач ми повторюємо, але на темі гроші 7 уроків для першого класу. Я також у нас є додаткова тема гроші, де ми в картинках вводимо поняття тривалості подій. Це не є обов'язкова дія, тема, тому що вона винесена, не є в першому класі, але кому це цікаво, ми як додаткову тему ввели. Розумітися на годиннику. Наприклад, такі задачі. Дві білочки, чисто ріжові горішки на обід. Почали далі по картинці зрозуміти, яка година, бо перед тим ми вивчали, як читати години на годиннику. Отже, почали у першій годині, закінчили у другій. Скільки годин минуло? Тобто завдання на тривалість подій. Від кінця, від двох віднімаємо один, так? Далі після обіду білочки одну годину збирали лушпиння. Тобто, бачимо, привчаємо дітей за те, що за собою треба привчати. Теж така інформація виховна, скажімо. Почали на малюнці другій годині, а закінчили прибирати, коли закінчили. Тобто, в нас є початок події, тривалість, одну годину вони прибирали і знайти кінець події. Так?
Журавлик одну годину вчиться літати. О котрій годинок розпочав урок літання, якщо закінчився у четвертій. Отже, літав одну годину, закінчив у четвертій, тобто за тривалістю події, кінцем події, знаходимо початок події. Така, і аналогічна в обводній задачі про вовчками, це всі типи завдань, наприклад, повторюємо. Щоб бути сильним, вовк постійно тренується. З другої до четвертої, як бачимо, він працює зі штангою. Скільки часу працює зі штангою? Визначаємо тривалість події за годинником. Але вовк хоче бути не лише сильним, але й розумним, тому він щодня 2 години грає в шахи. Бачите, вже текстова інформація йде, вже не малюночок годинника, а вже по розумінню тексту. 2 години грає в шахи. Отже, тривалість події 2 години. Початок задачі о 8 годині, коли закінчується заняття з шахів. Отже, початок є події, тривалість, отже, знаходимося, коли закінчуємося, додаємо, так? Від 8 до ще 2 години до 10. Далі наступна задача. 1 годину розв'язує вовчик головоломки. Кінець занять о 5 вечора, коли вовк починає розв'язувати головоломки. Знову ж таки, є тривалість, кінець події, знаходимо початок. І остання, і третя задача. Ввечері споглядає зорі на небі, починає о 10, а закінчує 12. Отже, є початок і кінець події, скільки часу вовк споглядає на зорі. Як бачив, всі типи задач повторили. Знайти тривалість, знайти початок події, знайти кінець події. І в кінці року, я говорила про те, що в нас є сюжетні історії, що ми в сюжетну історію зав'язуємо все, що ми вивчили впродовж року. І так, в кінці історії є повторення за рік, і називається історія про 3 поросят. Наприклад, які тут типи задач, я просто бігло вже їх прочитаю, не буду без аналізу, який тип задач, просто щоб ви просто відчули оцей сюжет, яку атмосферу ми занурюємо наших дітей казочкою такою. У мами Піги і тата Пігу було 3 поросяток, синочок Пік і 2 доньки Пігуля і Пігуся. Пігу було 3 рочки, Пігуля і Пігусі по 2 рочки. Скільки років має Пігі, якщо вона на 2 роки старша за свою найстаршу дитину? Тобто поняття найстаршої дитини, бачимо, вводимо. Скільки років тато Пігуся, якщо вік його дорівнює сумі віку всіх його дітей? Пік та сестрички прочитали казку про 3 поросят і вирішили теж збудувати собі будиночки. Згадуємо казку про 3 поросят, з чого вони там будували? З соломи, з хмизу і з цегли. Наші герої теж починають будувати такі хатки. Пігуся будує хатку з соломи. Вона назбирала 2 пучки соломи, в одному 40, а в другому стільки. Скільки соломи назбирала Пігуся? Знаходження суми повторили. Так? Пігуля будує хатку з хмизу. Малює малюнок, що таке хмиз. Вона знайшла 32 великі гілки і 47 малих. Наскільки більше малих гілок, ніж великих? Тобто на різницеве порівняння згадуємо задачі, як розв'язується. Третя задача. Пігуду будує хатку по-справжньому з цеглин. Всього треба 80 цеглин, Пік уже купив 63. Скільки цеглин ще треба купити, так? Далі історія, наступний урок триває, і вони тут і далі вже про гроші повторюють тему. Пігуля купила, діти купують посуд для кухні. Пігуля купила чайний сервіс, вона продала продавцеві 50 гривень, отримала 20 гривень здачі. Оскільки ми впродовж року вчили поняття решти або здачі, то тут ми його повторюємо. Скільки коштує сервіс? Пігуся хоче купити тарілки за 30 гривень, вона має 25 гривень. Скільки гривень Пігусі треба позичити? Тобто ми раніше вивчали поняття, скільки не вистачає грошей, щоб щось там купити. Пік купив чайник за 42 гривні, у гаманці залишилось 7 гривень. Отже, є решта, так? Скільки гривень було в гаманці спочатку, тобто знаходження невідомого зменшувано. А далі було на весіллі, і батьки подарували працьовитим дітям велосипед, ролики та скакалку. Пік проїхав на велосипеді 54 метри до липи і ще 35 до Старезного дубу. Скільки всього проїхав метрів проїхав Пік? Це вже іменовані числа, метри повторюємо. Далі повторюємо типи задач роботи з таблицями, малюємо, що ролики і скакалку, так, там батьки подарували. І Пігуля зробила 16 кругів на ролики, а Пігуся на 4 круги менше. Отже, повторюємо тип задач настільки то більше, настільки то менше. А стрибки було зроблено 23 стрибки і на 6 стрибків більше. Отже, настільки більше, настільки менше, збільшення і зменшення, настільки одиниць. Повторили, заодно повторили табличний спосіб задання умови задач.
Новосілля, далі години. Повторюємо, бо була тема. Час новосілля тривало 5 годин, коли закінчилось святкування, якщо воно почалося о 3 годині дня. Потім поросята полягала спати, пігуся та пігуля лягли о 10 годині вечора, а пігу в 11 вечора. Наскільки пізніше ліг спати піг? Пігуся прокинулася о 8 годині ранку, пігуля на годину раніше за сестру, а піг на 2 години пізніше, ніж пігуля, коли прокинулася пігуля, а коли піг. Далі про те, що поросята роблять запаси на зиму. Вони носять мішки з картоплею, далі знову настільки то важче, настільки то легше. Знову на різницеве порівняння, настільки то про ці мішки, що вони носять. Так? Ну, не буду я вже на всіх задачах зупинятися, одним словом ідея зрозуміла. Так що всі типи задач повторили, але заодно цілу сюжетну історію, що мене ці тваринки там... Поросятка робили. Далі повторюємо, як бачимо, літри. Вони сік закручували, яблучний сік. Повторюємо тему літри. Далі день спорту. І тут у нас є сім'я кроликів, де діти знайомляться. Тато Вухань, мама Мухася. Дітки короленята Вухастик, Козохвостик, Гризлик, Пухнастик, Вухася, Зубастик і Довголапики. Далі спорт, і далі вони стрибають ці кролики в довжину, в висоту, через перешкоди. І там різні типи задач повторюємо, так, на перешкоди. Під час прогулянки кроленята прочитали таке оголошення. Увага, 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 запрошуємо на день спорту. Змагання почнуться о 12 годині до зустрічі на стадіон. Подивись на годинник і визнай, скільки ще годин залишилось до початку змагань. Дуже практичне завдання. Так, 12 початок, на годинник о 10, скільки ще часу чекати, щоб почалось змагання. І далі про те, що ці короленята змагались з бігу. Логічна задача, наприклад, троє коленят змагались з бігу на 100 метрів. Козохвостик пробіг швидше за Вухастика, але не наздогнав Зубастика. Хто яке місце пустів? Бачите, ну, я вже не буду аналізувати, бо часу мало, тобто на логіку задача. Далі про те, що вони в довжину стрибали, і Пухнастик стрибнув на метр далі, ніж Гризлик, але на один метр ближче, ніж Довголапик. Хто переміг? Дві задачки на логіку. І на прощання добродійка черепаха по суботах катає жабок, склади вирази і обчислення. І отут в таблиці ми теж майже всі типи задач повторюємо. В таблиці видно, що було стільки те жабок, 23 жабки, от перший рядок дивимося, було 23 жабці на цій черепасі. Застриблено ще 15, скільки стало? Повторили задачу про суму в двоцифрових числах. Далі було невідомо, скільки застриблено ще 10 і стало 2 десятки. Тобто знайти невідомий доданок, але вже ускладнюється, що там в одиницях заодно, а тут вже 2 десятки, що 2 десятки треба перевести буде в одиниці. Далі знаходимо другий доданок. Було 20, застриблено невідомо, скільки і вийшло 35. Скільки застриблено? Знайти другий доданок. Далі наступна табличка. Було 37 на черепасі і, увага, зістрибно. Бачите, болтом виділено там застрибло, а тут зістрибно. Тобто віднімаємо, зменшується кількість. Було 37, зістрибнуло 26, скільки залишилося. Далі було 3 десятки. Це вже зменшуване є, скільки там зістрибнуло, залишилось 20. Тобто це на знаходження невідомого від'ємника, але теж ускладнено, бо 3 десятки треба перевести в 30, так, в одиниці. І далі було невідомо, скільки зменшувало невідомо, зістрибнуло 18 і лишився 1 десяток. Ну, тобто фактично майже всі типи задач повторили і заодно табличну задання умови задачі. Отже, що ми пропонуємо? Що у нас є вже? Є для першого класу підручник, робочий зошит, методичка. Методичка містить календарне планування, яке ми розсилаємо всім бажаючим. Вона є методичка, але для всіх класів ми розсилаємо календарне планування. Ну, пишіть по адресу, я всім надішлю. Розробка всіх уроків є для першого класу. Дуже творча, до речі, підійшла пані Тоня Подолян до розробки методички. Там є також математичні ігри, там є відповіді до всіх завдань. Завдань для першого класу – казковий стиль, як ви можете бачити, і розвиваючи, тобто завдання на загальну обізнаність, на мислення і так далі. Другий клас, написано підручники, робочий зошит, тут теж казково-пізнавальний стиль розвиваючий. Для третього класу є підручник,
Він інтегрований, там подорожують по містами України, областями України. Цікава інформація про Україну. Він теж пізнавально розвиваючий, це подорожі Україною. Четвертий клас підручника стадії написання. Плануємо до початку навчального року його надрукувати. Там буде про подорожі світом, та, але таке, що діткам цікаво, якісь дитячі музеї, мумітролі і так далі. То що діткам буде цікаво. Дуже вам дякую за увагу. Я забагато взяла часу, але в мене друга презентація про другий клас коротша. Отже, це наш сайт chaosinking.com, це означає дитяче мислення, так, це наші адреси, кому цікаво, хто був би зацікавлений співпрацювати з нами, писати розробки уроків, прошу долучатися до роботи, ми шукаємо і запрошуємо творчих вчителів. Якщо у вас ці підручники зацікавлені, так, тут видавництво «Ранок», тут просто, що сертифікати можна учасно, і тут де придбати, якщо вам видно, що ви маленький, де можна придбати, в якому місці всі підручники можна знайти в видавництві «Ранок». Якщо ви замовляєте безпосередньо в видавництво «Ранок» на клас, то є скидка 20%. Дякую за увагу. Скажіть, будь ласка, чи є запитання, але давайте дуже коротко, щоб я ще встигла за 45 хвилин друге питання. Чи є якісь запитання для по першому класу? Матеріали, будь ласка, там є моя, я зараз не зможу це все скопіювати, мені не вдасться. Кому потрібні розробки уроків, точніше, календарне планування, будь ласка, запишіть на мою, зайдіть на мій сайт, оцей childsinking.com, там є адреса автора, от він, сюди, childsinking.com. І я вам, кому потрібно, надішлю для кожного класу календарне планування. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, до ведучих видавництва «Ранок», чи можу я переходити до другої доповіді? Так, отже, я закриваю тоді, якось треба закривати і переходжу до матеріалу другої доповіді. Другий клас. Так, і отже, переходимо до другого класу. Отже, це коротша трошки доповідь. Я вже прогортаю ці сторінки, бо я вже знайомила вас, хто ми такі є, хто така моя співавтор Ірина. І зразу перейдемо. Ідеї ті самі для другого класу, тобто блокове подання, що по темах подаємо, так, і ми здаємо пізніше на етапі закріплення про те, що на опору на наочно-образне мислення робимо, на мотиваційність і так далі. Так? Отже, дивимося, що нам пропонують навчити дітей у другому класі. А пропонують нам ввести поняття складеної задачі. Отут теж є зайвими числовими даними задач. Пам'ятаєте, я вам показувала приклад в першому класі таких типів задач. Або дані з недостачею даних можна тут пропонують, так, щоб діти самі доповнювали. Це дуже добрий такий прийом, що це ввели, тому що це заставляє дітей думати. Також тут дві послідовні прості задачі, що пов'язані зі змістом, задачі з двома запитаннями, ознайомлення з складною задачею, як такою, яку не можна розв'язати однією арифметичною дією. Задачі на дві розв'язування, і далі йде розв'язування складених задач. Тут входить задача на дві дії, додавання і віднімання, яка є комбінацією простих задач вивчених видів. Далі задача на 2-3 дії різних ступенів, тобто і додавання, і віднімання, і множення, і ділення, яка теж є комбінацією простих задач вивчених видів, розв'язування задач різними способами, що теж дуже цікаво, що не єдиний підхід, можна бути кілька варіантів, ви побачите такі тип задач, де кілька ми пропонуємо, тільки пропонують. Ну, давайте так коротко по тих типах задач пройдемося. Отже, в другий клас починаємо. Тут багато такої на другому класі, теж ще такий казково-пізнавальний стиль, але вже більше інформації такої енциклопедичної, щось про тваринний, рослинний світ. Отже, сюжетні задачі відкриваються темою введення поняття «стільки-скільки». Точніше,
Так, скільки? Задача така, наприклад, горобці, синички та голуби дзьобали зернятка. Горобців було 13, синичок 6. Скільки голубів дзьобали зернятка, якщо їх було стільки, скільки горобців і синичок разом? Далі наводимо, як такий тип задач записується. Отже, що спочатку треба знаходити суму горобців і синичок, а далі стільки буде і голубів. Так? Далі табличне задання, нагадуємо собі, і задача в нас така, настільки, скільки, вже трошки складніше, у три школи привезли спортивний інвентар, бачите, тобто те, що діти дотикали, що вони в школі бачили, так? Скільки гантелей привезли у школу номер один? Дивимося, в першому стовпчику у школі номер один написано навпроти гантелей стільки, скільки у школу другу і третю разом. Тобто, по-ізовське поняття «скільки і скільки». І тоді дивиться дитина, скільки у другу і в третю привезли тих гантелей, 13 і 24 по гантелі, і тоді знаходимо, скільки в першій школі. Аналогічні питання, скільки м'ячів у школу номер 2. І дивимося, в школу номер 2 було, в таблиці написано, що в школу номер 2, в другий рядочок, дивимося, було привезено, привезли стільки м'ячів, скільки у школу першу і третю разом. Знову ж таки, додаємо стільки, скільки у першу і другу. 45 і 14. Це аналогічне запитання про обручі. Ну, більше ми задач не пишемо, тому що ідея зрозуміла. Там є, очевидно, більше в умові задачі, в підручнику задач. Далі також є задача на знаходження суми трьох доданків. Починаємо з найпростіших чисел, тобто ми такий прийом використовуємо, що коли вводиться новий тип задач, то числа даємо дуже прості, для того, щоб дитина спочатку зрозуміла ідеї, не мучилась з числами, не збивалась в обчисленнях, а дуже прості числа, для того, щоб схопити ідею, як ця задача розв'язується. Тому не дивуйтеся, що другий клас, а маленькі дуже числа. Для приготування борщу бабуся взяла 5 картоплин, 3 буряки і 2 моркви. Тобто, бачимо, є 3 доданки. Скільки овочів взяла бабуся для приготування борщу? Так? А тепер вже ускладнюємо, числа більші, двоцифрові, тобто показали ідею на простих, що всі треба доданки додати, і далі вже ускладнюємо числа, і теж в таблиці. Розгляньте таблицю, обчисли, скільки карток з автомобілями у Ростика, Костика і Ростика. Отже, є хлопчик Костик і є хлопчик Ростик, і дивимося, де ж в них автомобілі. По вертикалі треба дивитися, так? Автомобілі по вертикалі. Отже, 21 і 34. Додаємо. Тут 2 доданки, правда? Але, тобто, згадуємо додавання 2 двоцифрових чисел. Далі наступне запитання, скільки всього карток з літаками? Другий стовпчик додаємо, скільки... Але наступне, третє вже питання, скільки всього карток в колекції Ростика? І вже переходимо на горизонталь, де вже є 3 є даних, так? У Костика є картки з автомобілями, з літаками і з мотоциклами. Отже, вже є 3 доданки, і так переходимо до додавання 3 доданків. Аналогічне питання, скільки є в колекцію Ростика. Діти карточки збирають, тобто їм ці сюжети дуже зрозумілі. Так? Далі вводимо поняття, що ж таке складена задача. Прочитай задачу, її скорочені записи, міркування. Запиши розв'язання та відповідь. Кочка висиділа 4 півників, а курочок на 3 більше. Скільки всього курчат висиділа квочка? Скорочений запис робимо. Півник 4, півників 4, курочок невідомо скільки, але відомо, що на 3 більше. Але питається, знову згадуємо, кругла дужка, скільки всього. І далі хід міркувань. Знову ж таки, дуже ми пропонуємо, рекомендуємо не показувати зразу діткам хід міркування, запитати, чи хтось з дітей може придумати, як би таку задачу розв'язати. Дати їм кілька хвилин на генерування ідей. Міркування далі вже можна прочитати після того, як дітки попробують розв'язати таку задачу. Чи можна одразу відповісти на запитання задачі? Ні, не можна, тому що невідомо, скільки було курочок. Так? Щоб знати всього разом, треба і півник, і курочок знати, а курочок невідомо. А то чи можна дізнатися, скільки було курочок? Так, можна, курочок було на 3 більше, ніж півників. Додаємо, отже, курочок 4 плюс 3, цей тип задач вчили раніше, збільшення на таке-то число. Отже, було 7 курочок, а тепер можна дізнатися, скільки всього курчат висиділа квочка? Так, тепер до числа півників додати число курочок. І знаходимо суму. Скількома діями розв'язується задача? 2 діями. Отже, це вже складена задача. І тому пишемо визначення задачі, яка
розв'язується двома або більше діями, називається складеною. Це довідничок нашого вивчайка. І далі серія таких задач. Павучок має 6-8 лапок, мурашка на 2 менше. Скільки лапок має 2 мурашки разом? Як бачимо, комбінація зменшення на і знаходження суми. Так, на 2 дії задача. Запиши розв'язання до кожної задачі. Біла курка знесла 7 яєць, а коричнева курка на 5 яєць більше. Скільки яєць знесла коричнева курка? Отже, як бачимо, задача на одну дію, на 5 яєць більше, скільки знесла коричнева на одну дію, на 5 більше це. Але друга задача вже ускладнена. Більше, біла курка знесла 7 яєць, а коричнева 5 яєць, скільки всього яєць знесла обидві курочки, так? Питають, що спільно у цих задачах, а що відмінно. Тобто просять дітей проаналізувати, котра з цих задач бачимо спільні числові дані, так, але умови різні. Одна з них проста задача, одна з них складена буде. Так? Далі пропонуємо розв'язувати складені задачі за планом. Прочитай задачу, доповни скорочений запис, розв'яжи задачу за планом. У шкільному автобусі їхало 9 хлопців і 6 дівчат. Біля школи вийшло 5 дітей. Скільки дітей залишилося в шкільному автобусі? Показуємо скорочений запис. Їхало стільки хлопців, стільки до дівчат, вийшло стільки, то залишилось знак питання. План розв'язування, підказку даємо. Скільки хлопчиків, дівчат їхало у шкільному автобусі? Так, це знаходження суми. І скільки дітей залишилось в автобусі після того, як вийшло знаходження різниці? На 2 дії за планом, тобто на відні питання є. Так? Далі розповідаємо про те, що задачу деколи можна розв'язати двома або й більше способами. І даємо приклад. Пам'ятаємо, що в програмі це було для двох класів, що різні способи розв'язування задач. Задання таке. У лото грали троє хлопців. Вони запросили ще двох хлопців і 6 дівчаток. Тобто троє грало, і вони запросили ще двох хлопців і 6 дівчат. Скільки дітей стало грати в лото? Записуємо скорочену умову задачі і далі по способи. Знову ж таки, хай діти попробують самі спочатку, а потім вже можна до пояснень повернутися. Перший спосіб. Скількох дітей запросили? Отже, запросили двоє хлопців і 6 дівчаток. Тобто всього запросили 2 плюс 6 дівчат, рожевий квадратик. І скільки ж дітей стало грати в лото? Було 3. І плюс тих, що запросили, отже 8, тобто всього 11 дітей. Це перший спосіб. Але є ще другий спосіб. Скільки хлопців стало грати? Отже, спочатку грало 3 хлопці, а потім ще 2 запросили. Отже, всього стало 3 плюс 2, тобто 5 хлопців. Голубенький, блакитний квадратик. А тепер скільки дітей стало грати? Отже, всіх тепер хлопчиків, яких є 5, додаємо ще тих 6 дівчаток, що запросили, їх стало грати 11 дітей. Закінчу розв'язання обома способами і порівняю їх. Знову ж таки, розв'язування двома способами. Від воріт до школи 60 метрів. Двірник розчистив від снігу 45 метрів доріжки. Хлопці взялися допомагати і розчистили ще 6 метрів доріжки. Скільки метрів доріжки залишилось розчистити від снігу? Розглянь схему розв'язування задач двома способами. Запиши дію з поясненням. Отже, перший спосіб. Щось додали, так? А в другому способі щось відняли. Що могли додати? Так? Двірник розчистив 45, а хлопці ще 6. Отже, додали 45 і 6 додали, так? Бо ми 60 і 45 ми не могли додати. Так? Отже, додали те, що вони, хлопці і двірник розчистив 45 і 6. А тоді від 60 відняли те, що вже розчистили, і це скільки ще залишилось. А другий спосіб, від 60 щось віднімаємо. Що можемо віднімати? Отже, всього є 60, і двірник розчистив 45, наприклад, віднімемо 45, це вийде там 15, а потім від 15 ще тих 6, тобто двічі зменшуємо 6. Або навпаки, можна спочатку 6 відняти, а потім ще 45. Тобто оцей другий спосіб можна теж двома способами, скажімо так, розв'язувати по черзі ці числові дані розв'язувати. Тобто обидва способи по складності більш-менш однакові, обидві на 2 дії. Так? Далі знову за малюнком складає задачі, теж пропоную діткам двома способами розв'язати.
Склади задачу, щоб дізнатися, скільки усього квітів. За малюнком бачимо, в вазі є 5 червоних квітів і 4 жовтих. Отже, 5 плюс 4 – це щось, скільки всього квітів в вазі. І тепер до тих квітів, що в вазі, додаємо ще 2, і це буде, що скільки всього стане квітів. Так? Так і питають, а другий, а далі запитують. Тобто це той спосіб, який за схемою в нас подіях пропонують. Але далі пропонують, розв'яже задачу іншим способом, за таким планом. Скільки жовтих троян стане у вазі? Треба полічити, що жовтих у вазі було 4 і ще 2 додають. Тобто жовтих всього стане 6. А скільки всього троян стане у вазі, додати до них ще тих 5 червоним. Тобто, як бачимо, знову ж таки двома способами. Одну просимо за схемою розв'язати, а другу за планом. Далі ускладнюємо рівень постановки задач і треба буде доповнювати запитання до складеної задачі. Володі подарували 2 диски. На першому записано було 5 мультфільмів, а на другому на 2 мультфільми більше. Скільки? І дитина ставить запитання, скільки дисків на 2, скільки мультфільмів на 2 дисках. Івасик в бібліотеці оглянув 4 книги про черепаха, по динозаврів на 5 більше. Постав запитання так, щоб задача розв'язувалась однією дією. Так? Тобто можемо запитати, скільки про динозаврів він прочитав, це буде однією дією, а двома діями це що? Це скільки всього книг прочитав, тобто і про черепах, і про дерев'ян. Це вже буде на 2 дії, складати 2 прості задачі зі складеною. Складати 2 прості задачі зі складеною. Далі переходимо, показуємо, як оці складені задачі можна перевести у вирази, записати вирази до складених задач. Андрійко, Софійка і Петрик вирізали сніжинки. Усього діти вирізали 13 сніжинок. З них 3 сніжинки приклеїли на двері, а 4 сніжинки на вікно. Скільки сніжинок залишилось приклеїти? Ну, отже, 3 плюс 4 – це що? Скільки всього приклеїли на вікно і на двері разом? А скільки далі залишилось приклеїти? Отже, всього 13 сніжинок, відняти ті, що приклеїли, це буде скільки ще залишилось приклеїти. І далі доповнили розв'язання задачі, за діями складають вираз. Тобто, що перша дія – це та, що в дужках 3 плюс 4, тобто ті, які приклеїли сніжинки спочатку на вікно і на двері. А тоді від 13 відняти оцю дужку сума, це вже буде те, скільки залишилось. Як бачимо, задача на 2 дії записалася виразом на 2 дії, причому з дужками, тому що спочатку було віднімання. Якщо опустимо дужку, то спочатку треба буде, то буде неправильно, бо треба віднімати. Аналогічно другу задачу складаємо, тобто тут ми бачимо, що спочатку ми знаходимо, перша дія – знаходження суми, а друга – знаходження різниці. А другий тип навпаки буде. Спочатку знаходимо різницю, а потім знаходимо суму. Задача така друга. Андрійко вирізав 6 сніжинок, Софійка вирізала 7 сніжинок і 2 з них вже приклеїла. Скільки сніжинок залишилось приклеїти обом дітям разом? Отже, дія 7 мінус 2. Що означає дія 7 мінус 2? Що вона вирізала 7 і 2 вже приклеїла. Отже, 7 вирізала, 2 приклеїла, вже 5 ще треба Софійці приклеїти. А Андрійкові ще треба 6. Отже, 6 плюс 5 Андрійкові треба обом діткам приклеїти. І тому дія буде яка, що 7 мінус 2 – це те, що залишилось приклеїти Софійській, плюс тих 6, що Андрійко ще мав виразити, тобто буде навпаки, в дужках буде віднімання, а додавання, а потім буде друга дія додавання. Підписуємо вгорі порядок дій. Так ми вводимо поняття складання виразу до задачі. Далі вже не пишемо числа, так, а вже просто квадратики, де той вираз треба скласти. І задача така. На морському березі грілось 15 черепашок. 4 маленькі і 3 черепашки пішли плавати. Скільки черепашок вже лишили грітись на березі? Тобто це цей перший тип, де ми спочатку суму знаходимо, так, 4 плюс 3, скільки пішло поплавати, а тоді від 15 віднімаємо ті, що пішли поплавати. І за схемою дитина пише, можна записати, можна поділку зробити, а потім записати от такою схемою.
Далі, коли зима в нас, період Різдва, в нас знову така сюжетна історія, де повторюємо всі типи задач, і серед них є знаходження, включаємо задачі на знаходження невідомого доданку. От така сюжетна історія, що діти ходили від хати до хати, співаючи колядки. Перша задача. У групі було 12 колядників. Один був у костюмі звездаря, 4 у костюмі ангелів, а решта у костюмі пастушків. Всього скільки дітей було у костюмі пастушків? Отже, записуємо короткий запис. Задачі: звіздар 1, ангелів 4, пастушків невідомо, решта всього 12. Отже, знаходження третього доданка за сумою двох інших. Так? Далі розглянь малюнок, почитай розв'язки до задачі. Отже, бачимо: хатка дідуся Петра, хатка бабусі Олі і школа. І написано, скільки метрів між цими будинками, між кожним з цих будинків. І далі колядники вирушили зі школи. Спочатку до дідуся Петра, тобто зі школи вони пішли до дідуся Петра, а далі до бабусі Олі. Назад в школи вони повертались коротшою дорогою. Наскільки метрів дорога від школи до бабусі Олі була довшою, ніж дорога назад. Тобто, отже, спочатку вони йшли зі школи до дідуся Петра, отже, 60 метрів, а потім від дідуся Петра до бабусі Олі, отже, ще 35 метрів. Отже, всього вони пройшли до бабусі Олі спочатку 95 метрів. Але назад вони вертались коротше дорогою, коротше яка? От, а що напряму до школи? 50 метрів. Отже, далі різницеве порівняння, так, 95 мінус 50. Тобто, повторили цей тип задач, складених задач, так, на суму і на різницеве порівняння. Третя задача. Дідусь Петро дав колядникам цукерки. 7 шоколадних цукерок, а карамельок на 5 більше. Згадуємо тип задач, збільшення на скільки одиниць. Скільки всього цукерок дав дідусь Петро колядникам? Задача на 2 дії. Так, спочатку збільшення числа, а потім знаходження суми. Повторили цей тип задач. Далі продовжуємо. Як бачимо, аж 7 типів задач. Тобто, всі вони повторюють всі типи задач, так? Бабусі Олі діти за коляду отримали 19 папушків, з них, ну, заодно бачите звичаї українські, так, що є коляда, є звіздарі, є ангели, що дітям дають папушки, там, з чим ті папушки, з маком, з варенням, з вишнями і так далі. Ціла, тобто, така пізнавальна інформація про українські звичаї. Отже, у бабусі Олі діти за коляду отримали 19 пампушків, з них 8 пампушків з маком, стільки ж з варенням, згадуємо поняття, стільки ж, а решта з вишнею. Скільки пампушків з вишнею отримали діти за коляду у бабусі Олі? Так? Тобто знаходження, повторюємо тепер, закріплюємо, точніше, задачу знаходження третього доданку за сумою двох. П'ята задача. На столі у бабусі Олі була кутя, борщ, голубці. Розповідаємо, скільки всього страв, так, на українській. Це що 12 страв має бути, серед них обов'язково кутя, борщ, голубці і ще 9, тобто всього 12. Скільки всього страв було на столі у бабусі Олі? Дідусь Петро зайшов за бабусею Олею, вони разом пішли до школи на різдвяний концерт. Скільки метрів пройшла бабуся Оля, а скільки дідусь Петро? Ну, бабуся Оля від школи, якщо повернутися назад, пам'ятаємо, там було 50 метрів, але дідусь спочатку зайшов до бабусі Олі, значить він пройшов дорогу від своєї хати до бабусі Олі, а потім ще з бабусі Олею до школи. Тобто сума двох і бабуся Оля ще, тобто, хто скільки пройшов, так? І остання задача. На концерті було присутні 50 дітей, а дорослих на 17 менше. Отже, зменшення настільки то одиниць. Скільки всього колядників було на концерті, плюс знаходження суми. Отже, бачите, як ваше більшість задач виховує патріотів. А ми та ще таки вгадали, щоб то було якраз в період Різдва, десь зимою, так по темах, по кількості, щоб це. Отже, це такий був етап закріплення, така сюжетна ціла історія про закріплення. Далі оце тапочки бачимо, так, тапочки, то це домашнє завдання, ну, такий символ, бо вдома ми ходимо в тапочках, так. Ми взагалі-то, якщо вивчаємо нову тему, ми ніколи не давали, так мене Ірина навчила, аж так правильно, що не давати в той самий день на домашнє завдання нову тему, а тільки після того, як на другому уроці закріпиш, тільки тоді вже можна новий тип завдань давати.
Отже, домашнє завдання, ми такий, наприклад, таку задачу. В магазині тканин за день було продано 28 метрів шовку, до обіду продали 7 і ще 9, а після обіду решту. Знову ж таки, бачимо знаходження третього доданку, скільки метрів шовку було продано до обіду в магазині тканин. Далі розв'язування задач на збільшення та зменшення одиниць, але вже не на одну дію, як раніше, так, в першому класі, а вже на дві дії. Наприклад, така задача. Діти влаштували змагання, хто більше разів влучить сніжками в ціль. Живчики влучили, команда живчики влучила 30 разів, команда сміливці на 11 менше. Так? А живчики, а команда завзяті влучила на 5 разів більше, ніж живчики. Скільки разів влучили в ціль команда сміливці і скільки завзяті, хто переміг. Так, скорочена умова, скорочений запис умови задачі, так, тобто там на менше, тут на більше, і обчислюємо всі порівнюють живчиками, так, і тоді хто переміг, тобто, а раз переміг, то хто той, хто з цих трьох команд найбільше набере очок. За той час, як тато робить 12 кроків, син робить на 5 кроків більше. А мама на 2 кроки менше, ніж син. Скільки кроків робить мама? Знову ж таки, бачимо задачі на збільшення і зменшення числа, але в порівнянні з першою задачею тут уже син порівнюється з татом, а мама не з татом, як в попередній задачі, що з першим числом, а вже по відношенню до сина, до того нового результату, який ми отримуємо в першій дії. Кошенята ловили сніжки. Чорне кошеня зловило 16 сніжок, сіре кошеня на 4 сніжки більше, ніж чорне, а руде кошеня на 2 сніжки менше, ніж чорне. Скільки сніжок зловили сіре кошеня, скільки руде? Ну, теж така вже текстова задача, вже без скороченої умови, діти її самі напишуть. Світланка з Херсона переписується з Настею з Луцька. Восени вона отримала від Насті 6 листів, узимку 4 листи, а навесні на 3 листи менше, ніж взимку і восени разом. Тобто, знову задача на зменшення на, але вже не з якоїсь одиниці, а по відношенню до суми двох перших доданків. Скільки листів отримала Світланка навесні? Показуємо, як такий скорочений запис, тому що тут треба об'єднуючу дужку перших двох доданків дати. Ну, аналогічна задача по схемі за схемою, що перші два додаються, а третій порівнюється з сумою перших двох, але на два більше. Але це вже на дециметри. Склади задачу за початком і скороченим записом. Ламана, повторюємо, що таке ламана і іменовані одиниці. Ламана складається з трьох ланок – синьої, жовтої та зеленої. І далі за схемою дитина продовжує, за скороченою мовою дитина продовжує доповнювати задачі, що синя має 8 дециметрів, жовта 5, а зелена на 2 більше, ніж сума перших двох. Заодно пригадали, що таке ламана. Марко з'їхав на санках 40 разів, Юстинка на 14 менше, ніж Марко, а Віктор з'їхав на стачата стільки, скільки Марко і Юстинка разом. Ще такий інший тип, так, що спочатку зменшує на, а потім вони разом. Так? Далі трошки така складна задача, думаю, що вона в нас була з зірочками. А задача така, доповни задачу з числами з карток і розв'яжи її. Отже, є картки з числами 12, 6 і 8. І задача така, на лижах хастало стільки-то дітей, на санках настільки-то більше, ніж на лижах, а на ковзанах настільки-то менше, ніж на лижах. Скільки дітей катались на санках і скільки на ковзанах? Ну, якщо чисто з комбінаторики порахувати, так, то тут може бути, в принципі, 6 варіантів. Так? Число комбінації з 3 по 2 – це буде 6. Але насправді не всі варіанти є можливі. Тобто, можливо, тільки тоді, коли поставимо число 12, що це на лижах каталось 12, а на санках настільки-то більше, а на ковзанах настільки-то менше, ніж на лижах. Як бачимо, і санки, і лижі, і санки, і ковзани порівнюються з лижами. Тобто, якщо ми поставимо 6 на лижах, то тоді настільки-то менше, на 8 не може мати більше, менше, ніж 6. Тому там підходять тільки насправді 3, може бути розв'язки така задача. Тобто, коли на лижах 12, а тоді на санках на 6 більше, а на лижах на 8 менше, або навпаки,
На санках на 8 більше, на лижах на 6 менше. Тобто при числі 12 у лижах є два способи розв'язування, є два випадки складання задач. І також, якщо 8 буде лижі, то тоді на 6 менше, то ще можна відняти 6 мінус 2. Три решта, діти би дослідили, що три решта способи не виходить. Тобто це така трошки заплутана задача комбінаторника, але хай думають, хай не є обов'язкова задача. Далі, знову ж таки, складання виразів за двома виразами задачі про шишкарів. Взимку діти спостерігали за шишкарями. Під ялинкою шишкарі залишили 21 порожню шишку, під сосною на 5 порожніх шишок менше, ніж під ялинкою, під смерекою на 7 порожніх шишок менше, ніж під сосною, скільки порожніх шишок залишили під смерекою. Ну, ті самі типи задач, так? Шишкарі висиджували пташенят узимку, у одному гнізді було 6 яєць, в другому 5, а в третьому на 7 яєць менше, ніж у перших двох разом. Скільки яєць було в третьому гнізді? Знову продовжуємо про шишкарів і розповідає про те, що вони дуже гостинні птахи, і тому в їхній їдальні за день, в їхній їдальні поїло 23 горобці, а снігурів на 9 менше. Скільки всього птахів поїли в їдальні шишкарів за день? І даємо підказку, схеми розв'язування, тобто віднімаємо, так? Снігурів на 9 менше, тобто 23 горобця мінус 9, і знаходимо, скільки снігурів, а тоді горобців додаємо до снігурів. Тобто задача на дві дії. Спочатку зменшення на, а потім знаходження суми. І тоді показуємо, як за цими двома діями можна скласти вираз і показуємо його схему, що спочатку в першій дії в дужках віднімання, отже це там, де було 23 мінус 9, а потім додавання. До цієї різниці додали ще 23. Складає дитина, закріпляє, як складати вираз до задачі за схему. Бачите, такими кольоровими квадратиками ми трошки підказуємо, ніби. А тепер вже нема кольорових, тобто спочатку трошки є кольорових квадратків підказом, а далі вже просто суцільні білі віконечка без підказу. До годівниці прилетіли 4 чубаті синички, стільки ж блакитних синичок і 13 горобців. Скільки всього синичок прилетіло до годівниці? Наскільки більше горобців, ніж синичок прилетіли до годівниці? Отже, чубатих синичок було 4 і сказано стільки ж блакитних синичок. Ну, бачите, заодно дитина довідується, що є чубаті і блакитні синички. Сама, чесно кажучи, не знала. Отже, всього їх було тепер 8. І питають, а горобців 13, наскільки більше різницеве порівняння? Уже є схема, але без кольорових, без підказок з кольоровими квадратиками. І далі, коли ми вже оці всі більшості типи задач вивчили, знову ж таки ми велику зав'язуємо сюжетну історію на закріплення усіх видів задач, оскільки просто багато задач розв'язувати дуже нудно, то ми їх зав'язуємо в сюжетну історію, і це в нас, наприклад, буде така історія про День морського футболу. Я вам не буду вже аналізувати кожний тип задач, я просто прочитаю сюжети, ну, ви собі будете потім побачити, хто захоче, скачає презентацію, що там повторення усіх видів задач, які ми вчили. Отже, сюжет такий, тут ми концентруємося більше на сюжеті. Грає команда восьминоги проти команди морських зірок. Риба, судак, суддя. Ну, бо судак і суддя так ніби звучить схоже. Спочатку мені виправляли, що судак – це ніби річкова риба, а не морський. Але ми таки визнали в енциклопедії, що є морський судак, рибка є. Так, щоб врятували нашого суддю. Далі перша задача. В команді восьминогів 10 гравців. У команді морських зірок на 6 гравців більше, тому що вони мають лише по 5 ніг. Скільки гравців грають в обох командах? Яка умова виявилась зайвою? Знову ж таки згадуємо, що таке зайва умова. Отже, скільки всього гравців грають в обох команді? Отже, в команді восьминогів 10, а морських зірок на 6 більше. Тобто 16, і 16 – 10, 26. Отже, яка інформація лишня? Тому що вони мають лише по 5 ніг.
воно ніби логічно, що треба раз менше ніг, то треба більше гравців, але насправді для запитання задачі ця інформація не є суттєвою. Тут мені вчителі часто, коли я виступаю, підказують, що можна ще запитати інше питання, наскільки більше ніг у восьминогів, ніж в зірок і так далі. Так? Тобто можна тут творчо підходити і задавати різні запитання. Так? Друга задача. Каракатиця продавала квитки. Чесно кажучи, сама не знала, як та каракатиця виглядала, аж поки мені художниця не намалювала, отак каракатиця виглядає. І от вона в нас касиром працює. В четвер вона продала 60 квитків, в п'ятницю на 15 менше, ніж в четвер, а в суботу на 10 більше, ніж у п'ятницю. Скільки квитків каракатиця продала у суботу. Як бачимо, двічі є запитання на збільшення і зменшення чисел на збільшення і зменшення числа. Далі, гості сидять, так, на стадіоні сидять, на тому морському стадіоні, примостились малецькі морські жителі. 20 креветок, устриць на 15 більше, ніж креветок, біля них ще 8 морських коників. Скільки, наскільки більше устриць, ніж морських коників у першому рядурі? Бачимо, задача на різницеве порівняння, але що цікаво, що ми от пишемо про якісь герої, ми обов'язково їх малюємо. Як виглядає креветка, і в тому ж порядку малюємо, як вони трапляються за задачу. Отже, креветка, далі малюночок устриці, а далі морських коників. Другий ряд займають маленькі морські рибки, 10 рибок-метеликів, 40 рибок-корів, а рибок-англів стільки, скільки рибок-метеликів і рибок-корів разом. Стільки всього морських рибок у другому ряді. Знову ж таки малюємо. Третя аналогічна задача про якісь інші там риби, риба-хірург, риба-клоун і так далі. Четверта знову риба, знову повторюємо, тут вже є камбала, риба-скорпіон. Далі є далі риба-їжак, краби, так? Далі у шостому ряду футбол дивиться 9 кармарів, 17 медуз, малюємо і кальмара, і медуза, і кілька скатів. Скільки скатів дивляться у футбол, якщо всього 30 глядачів. Бачимо, знаходження третього доданку за сумою двох. Повторили, намалювали. Далі, і от зрозуміло, далі там я вже не виписала, ну далі там є морські приклади, де на рибках різні зашифровані приклади, і от такий весь сюжет про морський футбол. Задача, далі пропонується задача на три дії, ускладнюється до двох чіл, тепер вже ускладнюємо до трьох, і задача, наприклад, така, 8 дівчаток стрибали на скакалках, 7 грали м'ячем, до них приєднали ще 3 дівчинки і 5 хлопців. Кого стало більше, дівчат чи хлопці, наскільки більше? І за запитаннями розв'язуємо задачу, скільки дівчаток стало. Тобто було 8, додали ще 3, далі скільки хлопчиків стало, було 7, ще 5 додали, і тільки на третьому етапі ми порівнюємо, наскільки більше різницеве порівняння. Далі. Та таблицею учителька перевіряє зошти з математики і з мови. Склади задачу за таблицею, розв'яжи її. Отже, математика і мову перевіряє зошити. І треба перевірити всього 24 зошити з математики, а перевірила уже 13. А з мови треба перевірити 21 зошит, а 8 вже перевірила. Питання, скільки всього залишилось перевірити? Отже, поетапно. Спочатку знаходимо, скільки з математики залишилось перевірити, скільки з мови, а тоді вже задача на сумування. Так? Далі переходимо до таблички множення і ділення. Називається цей тип задач називається розкриття змісту множення і ділення. І от як ми його розкриваємо, цей зміст? Знову ж таки починаємо з малюночка, як завжди. Бачимо, що зайчики дивляться футбол, дивляться щось там по телевізору. Питається, скільки зайчиків дивляться мультфільм? 4 зайчика. По скільки вух у кожного зайчика? По 2 вуха. А скільки вух у 4 зайчиків? І за малюнком дитина бачить, що 2, і ще 2, і ще 2, і ще 2, 4 рази по 2, це всього 8. Як бачите, по запису є 4 однакові доданки. І далі в довідничку пояснюємо, що додавання однакових доданків можна замінити дією множення. Дія множення позначається крапкою.
І вираз записують так, 2, це 2 вушка, помножте на 4 на 4 зайчика, всього 8 вушок. І далі пишемо, як це читається. Читається так, 2 помножте на 4 дорівнює 8. І далі йде серія задач на множення і ділення з використанням таблички множення. Наприклад, така серія задач. Склади і запиши рівності на множення, щоб дізнатися, скільки лапок у 3 каченят. Тобто тут дитина має знати, скільки лапок каченята має, скільки лапок у 7 курчат, скільки лапок у 2 кошенят, скільки крил у 5 пташок, скільки щупальців у 2 восьминогів. Значить, по восьминогів, значить, повинна проаналізувати, що є 8 ніг у восьминога, так? Але тут ніг, але це вони називаються щупальця. Цікава інформація про те, що восьминог, виявляється, має 3 серця. І тому питають, скільки сердець у 2 восьминогів. Тут бачите, трошки заплутано, бо слово восьминіг вже нам не потрібна інформація про його 8 ніг, а вже тільки треба, що один восьминіг має 3 серця, а отже у 2 буде 6. Так? Тобто джинси мають 4 кишені, скільки кишень мають 4 таких джинсів. Оленка живе в 9-поверховому будинку, на кожному поверсі по 4 квартири. Скільки квартир в Оленщиному під'їзді? Треба поспішати, 5 хвилин залишилось. Ластівки часто гніздяться колоніям. В кожному гніздечку по 5 пташенят. Скільки пташенят у 8 таких гніздечках? Наскільки менше пташенят у одному гніздечку, ніж 8? Так, думаю, пане Сашко, скільки в мене реально часу є? Чи є хтось після мене? А, я перепрошую, я мушу уточнити. Так, треба закінчувати через 5 хвилин, так? Отже, добре, все, дякую. Отже, я перебрала трохи час, не вклалася сьогодні. Отже, то тут далі цікаво. Далі йде тема гроші. Всі типи задач ми пов'язуємо за гроші. Далі табличне розв'язування задач. Ну, на жаль, я вже не можу повторити. Далі йде подивитись, скачайте собі презентацію, перегляньте, будь ласка. Трошки не порахувала добре час. Збільшення і зменшення число у кілька разів. Поняття удвічі, утричі. Складання за малюнками. Зменшення числа у кілька разів. Цікава інформація про сопілку, знаходження невідомого ділення буде, діленого, знаходження невідомого дільника, кратне порівняння і про гроші, знову ж таки. Подивитись, перепрошую, але вже подивитись самі, тому цікаво про гроші. Достатньо, недостатньо грошей, скільки не вистачає, тут схемки є. І далі закріплення у білочках в магазині. Всі задачі про гроші закріплюємо знову сюжетною історією, що там білочка кому продає, які є скидки, скільки не вистачає, які були акції, такі бізнесові задачі. Отже, дякую дуже за увагу. Я вже говорила, що в нас є, тому повторюватись не можу, не буду про підручники. Чи є якісь запитання, але так дуже коротко, бо перебрала часом. Дякую вам за терпіння, перепрошую ще раз за те, що я трошки недобре розрахувала час. Дякую вам, дякую дуже. Ще раз запрошую креативних, творчих людей, які люблять щось нове писати, це й до співпраці. Скачати презентацію надійшле видавництво «Ранок» дає. Пане Сашко, напишіть, де скачати презентацію, щоб люди могли перейти, будь ласка. От, Сашко, от написав, так, от лінку в чаті подивіться, там є лінк. Все, до побачення, щасливо, вибачте ще раз. До зустрічі.